Доброго ранку, друзі. Сьогодні будемо розглядати програму пана Ігоря Смішка біографію людини я знаю недостатньо якби детально, але я знаю, що Ігор Смішко, як я розумію, був очільником Служби безпеки України, якщо я не помиляюся, в якихось роках, ви мене поправите, при Ющенку, чи коли він був, Ігор Смішко. І про Ігоря Смішка, якби йде про нього інформація, що він є професійним розвідником, що може бути як плюсом, так і мінусом. І що він знає систему. От що я чув, що Ігор Смішко знає систему. І саме тому, що він її знає, він її може побороти. Ну, цей псевдоаргумент, пояснюю, це псевдоаргумент, хто не розуміє, мене він тільки посмішку завжди викликає. Чому? Тому що, ну, я знаю одного пана, його звуть Петро Олексійович Порошенко. Він дуже добре знає систему. Він багатим став завдяки цій системі, використовуючи цю систему. От. І теж обіцяв її побороти. І теж казали, він дуже добре знає. І, як ми бачимо, знання. Тут треба, щоб люди псевдологіки трошки навчилися, що таке справжня логіка. Те, що ти знаєш свою систему, це не означає, що ти обов'язково повинен, або будеш змушений, або ще щось її побороти. Да? Генріх Мюллер дуже добре знав систему. Да? Хто там ще? Я вибачаюсь перед паном Ігорем, не хочу там його порівнювати з Мюллером, там, Гімлером або Гітлером, але всі ці люди прекрасно знали систему, в якій вони займали високі посади. Це абсолютно не означає, що в них було будь-яке бажання з нею боротися, да? Займаючи високі посади. Навпаки, вони її використовували в власних цілях. От, хочу я ознайомитися разом з вами. Я тільки що роздрукував програму, програму Ігоря Смішка. Роздрукував я її з першого джерела, тому що я не вірю і не довіряю жодним, фактично жодним засобам масової інформації України, тому що вони нічим не відрізняються від своїх близнюків в Росії за своєю етикою викладання матеріалу. Контент у них відрізняється, да? Вони по іншу сторону барикад в цьому військовому конфлікті між Росією і Україною. Але етично вони абсолютно, за моїми якби висновками, не відрізняються. Тому я їм не довіряю, так же, як я не довіряю російським. Пішов я на перше джерело, Всеукраїнська громадська організація «Сила і честь» називається. Да? Такі у нас тут ось герби з такими хрестами, таке щось таке, як силових органів, така символіка, як я розумію. І тут опублікована програма пана Ігора. І пана Ігора називається програма «Сім перемог для України». О. Кому цікаво, до речі, я хочу зараз хайлайтером, бо я, як сказав, тільки починаю з нею знайомитися. Кому цікаво, позаду мене точнісінька копія, абсолютно точнісінька копія американської конституції. We the people написано. Ось я, отак, бачите? The people. І далі йде текст усієї американської конституції, самої давньої діючої незмінної конституції у світі. Кому цікаво, подивіться, скільки займає, да, місце, скільки папер і чорнил займає щось те, що діє. Да? І можна, на жаль, в мене
До речі, треба було десь замовити і придбати томік. Томік української конституції і покласти поруч, щоб ну просто. В Україні є у нас. А? В Україні є. Ну в Україні є, у нас же дома нема. Я кажу, треба було. Є. А, в Україні дома є? Да. А, ну, ясно. Маленька така брошурка є в конституції. Брошурка? Да. Ну добре. А я томік назвав. Ну, 160 чимось статей, я думаю, що це не 7 статей, які. Позаду мене. Ну добре, я хочу зараз ці 7 перемог окреслити хайлайтером, щоб мені було трошки легше, бо тут такий дрібний текст. Так, перемога перша. З вашого дозволу працюємо в реальному часі. А поки я це зроблю, перемога друга. От, щоб я не плутався, щоб я міг читати нормально. От, а поки що я хочу вам сказати про те, що організація продовжує розбудовуватися. І в нас дуже приємні новини. Паша Павлов, відомий досить активіст громадський, людина, яка, ну я вважаю, є людиною правди. Також, як багато інших других активістів, які... Нехай на мене не ображаються, що, наприклад, зараз я, може, про них не буду згадувати. Але багато людей є людьми правди. При цьому, ну, вони хочуть жити в правді. При цьому багато з них ще не позбавилися просто звички брехати, до котрої нас призвичали усіх. Абсолютно всіх, включно мене. Друзі, включно мене. Я брехав, я хабарі давав. Ну, звісно, що в мене, коли прийшли вже зовсім нагло, да, що будеш там нам... відстягувати за кришу, да, відділу по боротьбі з організованою преступністю міста Житомира, то там я вже обурився, бо я давав щось, наприклад, я дав хабаря, коли мене на Богуні в Житомирі на трасі зупинили, і я був випивший, да? Я був випивши, я знав, що я порушую, я знав, що я роблю щось неправильно, да? І я, і в мене був товариш Женя зі мною в той день, і ми побігли, придбали їм там якогось коньяку, якийсь там шоколадний конфет цим гаїшникам, да? І вони мене відпустили. От. І тому, розумієте, все пов'язано. Ти брешеш, тебе там пресують, да? І тоді ти йдеш, увага, ти йдеш на якісь ці компроміси. І ти корумпуєш владу, і влада корумпує тебе. І це замкнуте коло. Це коло, багато людей помиляється в тому, що це коло треба розмикати, да, розірвати це замкнуте коло тим, що спочатку треба зробити чесну владу. Ні, я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що це помилка тактична і стратегічна. Бо коли середовище брехунів, звісно, що хтось завдяки своїм амбіціям, завдяки там, кар'єрному росту, да, виходить в політику і стає... на посади менеджменту держави, будь-якого менеджменту, чи це Міністерство там, внутрішніх справ, да, чи це інфраструктура, чи це саме головний менеджер країни, президент, чи це очільник Міністерства закордонних справ. Я вже мовчу про оборонне, да, питання. Коли ці люди виходять з середовища брехунців, щоденних брехунців, да, там треба трохи збрехати, там треба конфетки, коньячок дати, там те, то що ви від них очікуєте? Ви очікуєте, що вони там повинні за одну ніч, да, вранці прокинутися чесними людьми? Цього ніколи не станеться. І тоді починається ця маячня, треба їх змусити, треба їх примусити. Змусити або примусити можна тортурами. Виявляєте собі ну, державу, в якій державних чиновників треба... Ну, в цю камеру питок водити кожний четвер, наприклад, да? Там помучити їх, тоді вони тиждень будуть чесними. А якщо забули ви їх там трошки, да, тортуриці зробити, то вони вже починають красти. Ну, це дисфункційно, це дитячий лепет, да? Це дитячий лепет. О. Тому, поки ми не станемо чесними, і розірвання цього кола, зрозумієте цю ідею, треба починати з нас. Да, кажуть, що ви себе, да, під'їзд чистий, да, там те. Саме з себе треба починати. Поки ми не станемо суспільством чесних людей, нічого не буде. Чому? Тому що прийшов з фронту людина, яка робила героїчні вчинки, ну вона з середовища брехунів. А людина з середовища брехунів за рідким винятком
І дуже сильною якби персоною є чесно. Людина, яка вийшла з середовища брехунів, є брехуном, бо він частина цього середовища, правильно? І коли брехун повертається з фронту, незважаючи на випадки героїчної поведінки, що з ним відбувається? Він продається. Його легко купити. Бо з ним починають розмовляти дуже зрозумілою для нього мовою, мовою брехні. Да? От давай ми тут домовимося. Ой, ну ти ж розумієш, така ситуація. Ой, Путін нападе. Брехня. Наполовину брехня. А нема ж наполовину вагітної або невагітної, зрозуміло. Путін, він в будь-який момент може напасти і озиратися на Путіна, то це бути його васалами, це бути рабами Путіна, якщо українці не можуть прийняти жодного державного рішення, не озираючись на Путіна. Це визнання його сили та авторитету. Ну, невже це не зрозуміло? Ну, я не уявляю, як американці можуть на когось озиратися, хоча є досить могутні країни, які можуть завдати дуже великої шкоди Сполученим Штатам Америки. Розумієте? Ось що з цього починається повага до вас у світі. Сама повага. Всім хочеться себе поважати. Вона починається з цього. І розірвати це кільце взаємної корумпованості влади і населення треба починати з населення. Саме тому ми робимо те, що ми робимо. Ми хочемо створити елітний корпус населення України під назвою Українська національна армія. В цю Українську національну армію ласкаво запрошуються представники будь-яких, повторюю, будь-яких громадських об'єднань, партій, там якихось навіть парамілітарних структур. Це все вибудовується в парамілітарну структуру. Для чого? Пояснюю в 100 разів, повторюю ще раз, для того, щоб люди розуміли, що таке дисципліна, для того, щоб люди розуміли не просто, що таке якась більшовицька дисципліна, де сьогодні ти стараєшся, да, для ідеї, для країни, для народу, а завтра прийшли і повели тебе на розстріл. Це більшовицька дисципліна. Ні, у нас дисципліна здорового глузду. У нас кожна людина повинна зрозуміти, що брехня – це є тим піском, який сиплять двигун. Спробуйте комусь попросити відкрити капот, да, і відкрутити цю пропочку, і почніть сипати піску. Яка реакція буде у власника машини, ви собі можете уявити? Ця брехня – це є цим піском, який потрапляє в наш двигун, який природа нам дала, розум, тіло, здоров'я, да, можливості. Но ми самі собі сипаємо цей пісок, і за цього ми там пробуксовуємо і ледве працюємо. Зрозуміло, да? Добре. І Паша Павлов, ДОСа Закарпаття, після деякого часу, скажімо так, притирання, розуміння, що саме люди намагаються, чого вони добиваються. Скажімо так, до Паші приглядалися, Паша приглядався своїми якби послідовниками. І сталася серйозна, я вважаю, подія пару днів тому. Представники Української національної армії приїхали, корона не впала, з п'єдесталу не зійшли. Приїхали в вище командування до Павла на Закарпаття, провели перемовини, і сьогодні ДОСТ Закарпаття, як незалежна громадська організація, яка залишається такою, вступила, заявила про свій вступ в лави Української національної армії. Ми це робимо для того, щоб нас було більше. Ми це робимо для того, щоб ми хаотично не організовувались, коли наступить очередна ситуація якогось політичного або економічного колапсу в країні. Це треба зробити, це, я не знаю, хазяйська жилка України, хазяйська оця от звичка українця повинна його, я знаю, я впевнений в цьому, повинна його до цього правильного тактичного кроку привести. Але це займає дуже великий час, тому що ви розумієте, що відбувається з мізками людей. Мізки людей отруєні. Отруєні. І насамперед в цій отруті, хто може дати людині отруту? Як ви думаєте? Кому легше отруїти людину? Наркоману, який проходить повз вас, і в нього там руки трясуться, там всі ці вени поколоті, да? Там якимись брудними нитками вже зашито все, вже п'ятку він колить, бо вже все ісколов, попали всі вени, чи як то кажуть. Розумієте? Чи лікарю, коли людина сама приходить до цього лікаря на прийом. Так от такими лікарями української душі є українські журналісти. І ці
покидьки, бо інакше, вибачте, українські журналісти, не може вас інакше назвати, тому що у вас відсутня громадська мужність. За те, щоб ви обрали цю професію, ну ви, на жаль, обрали цю професію в дисфункційному суспільстві, ви продаєтесь як повії, більшість з вас, за дуже рідким виключенням. Ви продаєтесь, ви робите штучно сенсації, ви фантазуєте, ви людей, вироки їм виносите, не маючи ніяких доказів. Ви займаєтеся будь-якою брудною роботою, якщо це кормить вашу сім'ю. Ви не розумієте, що ви і є причиною на шляху вашої заможності і якоїсь професійної поваги. Ви саме і є. Ви міняєте на синицю в руці, да, на журавля в небі. А журавль він там, і він не так же і високо, і далеко. Але не вистачає у вас мужності, терпіння. Ви вважаєте, що ну не будете ви розвантажувати вугілля, да, ввечері, бо у вас не вистачає журналістської зарплати. Легше зробити джинсу, легше продатися, легше. Прекрасно, причому ну, розумні здібності журналістів українських, вони ну, вище середнього рівня, скажімо так. І ці люди прекрасно розуміють, що вони роблять. Вони повністю усвідомлюють той бруд, котрим вони займаються. На жаль. От, такі от справи. І ці українські журналісти отруїли за багато, вже за два десятиріччя з гаком, повністю отруїли мізки людей, на жаль. І чим ми зараз займаємося? Ми займаємося за свій власний кошт, відриваючи себе від наших сімей, від наших якихось там прямих обов'язків, да, по нашому персональному життю, ми займаємося тим, що ми ремонтуємо цю шкоду. Ми лікуємо цю шкоду, яку ці люди в погоні за власним добробутом завдали українському суспільству. Ми людей вчимо тому, що все починається з правди. Перестань брехати самому собі. Приклад, будь ласка, вам приклад. Вчора читаю на Фейсбуці, пишуть про те, ставлять відео про те, як Руслан Кошулинський заявляє про відношення атошників, да, ветеранів до Петра Порошенка, з тим, пов'язане з тим, що цього Свинарчука та його сина не посадили, не закрили, не, ну, нічого там не зробили. От. І що атошники в такому режимі стьобу пропонують цим людям, що вони пропонують Порошенко, що вони візьмуть Свинарчука та його сина на поруки, дадуть їм те озброєння, яке вони поставляють їм, і ну, на фронті будуть дивитися, я так розумію, щоб вони нікуди не втікли і воювали. Да? І це на час лісу, якби, щоб вони не сиділи там десь вдома, в розкішних домах з браслетами, а щоб вони були прямо там. І я читаю коменти. Я читаю коменти, і в коментах пише одна жіночка. Як вона написала? Ну, вона написала щось так. І от правильний у нас патріот, от за нього треба голосувати, все таке, ну, з цим можна погоджуватися. І от він вказує на помилку системи. І далі бла-бла-бла, і от треба... І я побачив цю помилку системи, я навіть пішов там, прокоментував. Помилка системи. Ви не можете назвати явище саме тим, чим воно є. Яка помилка системи? Помилятися може нормальна, чесна людина, яка думає, що вона робить щось правильне, а воно, як результат, вийшло неправильно. Оце є помилка. Я пишу, будь-якому нормальному суспільстві людей здорового глузду це називається злочином, усвідомленим, спланованим. Тому він переходить у розряд тяжких злочинів, бо є злочини, які... Хто їхав на машині, хтось на шлях там пригнув, да, і ти задавив. Це злочин, ну це ти не планував його, щоб він стався. Да? А є заплановане, це розрахувати треба. Як з Росією ці запчасті. Да? Це треба розрахувати, як ці гроші увести від бюджету, від податків, від сховати від людей. Це планувати треба, це усвідомлений злочин. Цей усвідомлений злочин ця жіночка називає помилкою системи. І я потім відкриваю сторінку, а вона професор, доктор філософії, викладач якомусь університеті. І я так дивлюсь на це. Це каже людина,
до котрої я повинен чергу ставати і вчитися, то який рівень знань вона дасть іншим? Якщо професор філософії таке каже, то що можна питати у пересічної людини? Ви розумієте? Це вже не лікується. Це людина ходить і сама собі бреше. Замість того, щоб сказати, це спланований злочин, ці люди є злочинцями, всі, хто їх покриває, є злочинцями, всі, хто їх захищає, є злочинцями, бо це є колаборація. Це вони подільники, це називається. Усіх нормальних людей. Вона це ходить і сама собі, і іншим на Фейсбуці розказує, що це помилка системи, і от пан Кошелінський прийде і ці помилки виправить. Це просто капець. Такі от справи. Так, я сподіваюся, що такі хлопці, як тячівські повстанці, прийдуть до тих же висновків, та інші хлопці та дівчата, прийдуть до тих же висновків, до яких прийшли хлопці та дівчата «Перемога третя», хлопці та дівчата з «Доста Закарпаття», і ми всі об'єднаємося в одну потужню організовану силу. Повторюю, вона не є ніякою ташбаївською, це ніяка не моя приватна армія. Навпаки, я людям допомагаю в менеджменті, в розбудові цієї організації, і ця організація належить не Ташбаєву, ця організація належить народу України. Люди, які це не розуміють, це люди ментальності, де на все є замовник, і все робиться за гроші замовника. Я не є частиною цієї ментальності. Для мене це все дико. Тому я хочу цим людям сказати, що ви дуже сильно помиляєтесь, бо ви дивитеся на світ навколо вас лише і виключно так званими стандартами, до яких вас привчили. Ваша обмеженість саме в тому, що ви не розумієте, що існують інші системи координат. Ви вважаєте, що у вас єдина правильна, що сонце навколо землі, да, крутиться, а земля стоїть на місці і є центром Всесвіту. Оце так, перемога сьома. А тут була яка п'ята. Окей, і я майже закінчив. І зараз ми будемо з вами розглядати програму одного з кандидатів, пана Смішка. Мене питають, коли ти будеш розглядати програму Порошенка, програму Юлії Тимошенко, програми Вілкула, може, Бойко. Я повторю. Перші двоє кандидатів відносяться до тих, хто є брехунами. Програми брехунів розглядати це, ну, все одно, що з води намагатися зробити двигун внутрішнього згорання. Да? Можна цю воду якби заморозити, вона перейде в твердий стан, виточити там блок циліндрів, да, щось. Ну, щось там можна, а потім наступить весна, це все розтає і стане водою. То який сенс? Ну, я не звик робити так звану monkey job, да, мапочкну роботу. От. А розглядати програми Вілкулів чи Бойків – це проросійські налаштовані, теж суто корупційні, якби інтелектуальні центри, які хочуть грабувати. Якщо перші хочуть грабувати Україну, як то кажуть, в одно рило, то ті хочуть грабувати Україну своїми російськими партнерами і маючи від них величезний захист, зрозуміло, з ними треба буде ділитися. Тобто перші є брехуни, а другі, ця друга категорія, є зрадники. Розглядати програму брехунів і зрадників, я вважаю, марною якби витрачанням часу. Я розглядаю програми людей, яких в мене нема 100% впевненості в тому, що вони брехуни або зрадники. Повторюю, це були вже розглянуті пан Зеленський, пан Кошулинський, пан Гриценко. Зараз я розглядаю з вами разом програму пана Ігоря Смішко. Ну, добре, після цього довгого вступу давайте приступимо до роботи. Ігор Смішко. 7 перемог для України. Передвиборча програма кандидата в президенти України. 7 перемог для України.
Після Революції Гідності з'явилася надія, що влада консолідуватиме суспільство на побудову України мрій мільйонів українців. Яка влада? Тих, хто ходив навколо корита? Ну, Янукович не пускав їх до корита, бо в нього своїх прикоритників вистачало. Ну, в мене такої надії не було, но в кого, може, вона з'явилася? Дитяча надія. Ну, добре. Передусім, побудову демократії, як це передбачено статтею 1 Конституції України. Це повернуло би Україну на свій шлях цивілізаційного розвитку. Нікуди б це не повернуло, бо Україна ніколи не була на шляху цивілізованого розвитку. Україні з неба впала незалежність, тому що російські провладні кола вирішили вихопити владу з владних кол, хто мав владу тодішнього Радянського Союзу. От. І ця боротьба і захоплення цієї влади в Росії йшло через те, що треба було, ну, роздрібнити Радянський Союз і закінчити з ним, як взагалі, з державним формуванням. І російські провладні кола на це пішли заради своєї жадоби, насамперед, заради своїх власних політичних амбіцій. Вони на це пішли. І це не була незалежність, подарена братом російським. Це треба зрозуміти. Це була купа амбіційних, жадобних людей, які просто хотіли бути царями. Може, просто менше це царство нехай буде, зато я буду царем, чим я буду якимсь там на других, третіх ролях, але в більш великій державі. От і все, що сталося. Нагадую, для тих, у кого дуже коротенька пам'ять, нагадую, що у результаті знищення Радянського Союзу як держави, золотий запас всього Радянського Союзу захопили саме росіяни. А українців, незважаючи на всю величезну працю, да, на весь вклад українського народу в розвиток цього державного формування, залишили дулю з маком. І ця дуля з маком, хто пам'ятає, були купони, було купа грошових реформ, і ці купони торбами носили, щоб буханку хліба купити. Була так звана гіперінфляція, страшні потрясіння. І саме не забувайте, що відсутність золотого запасу, відсутність валютної стабільності на ринку, вони саме привели до того, що люди закладали, продавали вдешево все, що в них було, і ці паї, і ці акції підприємств, які були денацифіковані, чи як це назвати, приватизовані. Да? Кожному дали, якщо пам'ятаєте, акції всіх крупних підприємств, всі ці акції за безцінь скупили люди, в яких були партійні, наприклад, гроші, да, ті ж партійні функціонери, або якісь люди, яких були можливості це зробити. Зрозуміло? Так що розказувати про те, що Україна колись була на цивілізованому шляху розвитку і просто на нього треба повернутися, я вважаю, що це є неправда. Україна ніколи не йшла цивілізованим шляхом розвитку. Україну постійно хтось захоплював, постійно хтось гвалтував, постійно хтось грабував. І в 91-му році просто сталося диво завдяки жадобності і амбіційності російських правовладних тіл, які вирішили захопити владу в Росії. І вони були для цього, щоб позбавити легітимності радянський уряд, вони були вимушені якби визнати незалежність України, Білорусі та інших республік, розвалити Радянський Союз, але при цьому вони захопили золотий запас Радянського Союзу, то кажучи, да, ми на себе беремо там відповідальність за всі борги, ну то все маячня. А, пограбували всіх, пограбували радянський народ. І далі щось з тої Росії вийшло, ви сьогодні бачите, чим це все закінчилося. І тепер для них, як вони вважають, прийшов час закінчити цю розводку на довір'ї, да, і повернути всіх потрошку назад, так чи інакше. Кого силою, кого політичним тиском, кого економічним тиском. Але це все в них такий план. Ну, добре. Це повернуло би Україну на свій шлях цивілізаційного розвитку. Адже Русь, Україна була і до Переяслава. Цього не сталося. На сьогодні влада має усі ознаки кланово-олігархічної автократії, яка нищить економіку, виштовхує людей за кордон, а тих, хто залишається, перетворює на жебраків.
Ну, то влада України завжди мала ознаки кланово-олігархічної автократії, яка нищила економіку, виштовхувала людей, да, в ліси людей вивозила, Гонгадзе повезла вбивати. Це все було. Пан Смішко хоче сказати, що постмайданна влада нічим не відрізняється до домайданної влади. Ну, з цим важко не погодитися. Тобто, це вступ програми, де людина пояснює, як я розумію, ситуацію в країні. Я думаю, ситуація в країні всім дуже добре зрозуміла. Ну, давайте дозволимо пану Ігорю нам нагадати. Це робить Україну вразливою перед внутрішніми та зовнішніми загрозами. Правильно, саме так. Головні з них – деіндустріалізація та демографічна криза із катастрофічним зменшенням кількості українців, що є основою економічної та оборонної могутності держави, а також агресія з боку Росії. Сила президента України не у додаткових повноваженнях, а у досвіді, професіоналізмі та політичній волі. Тобто, я так розумію, що пан Ігор Смішко натякає виборцям про те, що в нього є досвід. Досвід чого? Державного керування, державного розбудови держави. Так, зачекайте, я вже загубив. А, у досвіді професіоналізмі, тобто професіональне відношення до своїх обов'язків, так, у пана Ігоря Смішко професіоналізм повинен бути присутнім, я з цим погоджуюсь. Та політичні волі, тобто пан Смішко у нас має волю міняти країну і стати тим реформатором, який війде в історію країни. Ну, про це заявляють абсолютно всі кандидати. Гарантій цьому поки що я ніяких не бачу, хоча б у вигляді плану дій. Ну, добре, читаємо далі. З опорою на Конституцію та верховенство права, жорсткішого до можновладців та олігархів, він буде здатний провести незворотні демократичні зміни, забезпечити безпеку держави та гідний рівень життя людей. Президент країни, такої як Сполучені Штати Америки, не здатні забезпечити гідний рівень життя людей. В нього на це нема повноважень. В нього на це нема ніяких повноважень. Він не може це зробити. Но український президент, як я бачу, пан Ігор Смішко, вважає, що може це зробити. Далі, пан Ігор Смішко каже про те, що з опорою на Конституцію. Ну, вибачте мене, но в Конституції прописана корупція. Безкарна корупція країни. Це мрія будь-якого нечесного державного службовця мати таку Конституцію, де прописано. Уявіть реакцію американських соціалістів, які зараз рвуться до влади, приходять, до речі, в Конгрес і намагаються зробити з нашого дикого Заходу якийсь незрозумілу Венесуелу. І вони дуже-дуже рвуть дупу, щоб це зробити. Їм протистоять люди здорового глузду зараз, да, в Америці. Уявіть їх щастя і радість, якщо б їм сказати, ви знаєте, вас не на 2 роки тепер обирати будуть, а на 5. Вони будуть дуже задоволені, що вони 5 років можуть, да, про все домовитися, всі схеми собі на ладу годити. Да? Конституція, в якій не пошкодували цілу сторінку на текст присяги депутата народного, да, України, тобто парламентаря. І жодної строчки про відповідальність, якщо ця людина цю присягу порушить. Жодної строчки, жодного слова. Бо Конституцію цю складали люди з середовища брехунів. І вони брехали самі собі. І пан Левко Лук'яненко вже покійний. І земля йому пухом. Пан Левко Лук'яненко, у котрого у нас була змога на одному з останніх років його життя взяти ексклюзивне інтерв'ю, він сказав, я мрію про те, що прийде справжня політична еліта в Україні до влади і зробить цю конституцію, як воно повинно бути, а не те, що ми тоді написали. Він визнав, у мене доказ є в відеоматеріалах, в оригінальних, до речі, бо саме якби моє маленьке новосне це новинне агентство, наш журналіст пішов і брав у нього інтерв'ю. У нас є оригінали відеозапису, ще не редаговані навіть. Він сказав, я знаю, що Конституцію ми написали неправильно.
І я вірю, що прийдуть люди, які зроблять так, як треба, як правильно. Так от, якщо ви будете спиратися на цю конституцію, то ви не подолаєте корупцію в Україні, тому що корупція в Україні захищена і заснована саме цим основним законом країни. На жаль, там дуже багато чого треба змінити для того, щоб технократично запобігати корупції. Ну, а не тільки ентузіазмом, бо ентузіазму, як виявилося, недостатньо. У разі довіри народу, з великої букви, маю волю, досвід та професійну команду, щоб зупинити подальше його зубожіння, дати гідну відсіч агресії та досягти ключових перемог для забезпечення розбудови основ демократії та відродження України як незалежної та суверенної європейської держави. Пан Ігор Смишко, я вам, як розвідник розвіднику, да? Це жарт, не звертайте уваги, я вам кажу одразу, що коли ви кажете, що ви дасте гідну відсіч агресії, ви брешете. Ви брешете. Гідну відсіч агресії дасте з тим, що зараз в Україні є, ви не можете. В Україні немає жодної навіть дивізії. В Україні немає зброї. В Україні немає жодного заводу боєприпасів, який працює і виготовляє нові боєприпаси. Ви повністю залежите в калібрах, наприклад, зброї від Росії. І Росія не просто так робить диверсійні акти по знищенню складів боєзапасів. Не просто так. Тому що вони у вас закінчаться. Ну, може, щось там румини підкинуть, чи в кого там ще щось не згнило з радянських часів. І все. У вас немає ресурсів, щоб дати то, що ви називаєте, гідну відсіч агресії. Так, можна зробити дипломатичні кроки. І можна сказати, я берусь за розбудову Збройних сил. Я берусь за те, щоб це зробити. І повторюю, знову, на розбудову навіть Збройних сил у вас немає ресурсів. Ці ресурси треба створити. Багато українців мріє про те, що ми у олігархів заберемо гроші, і у нас будуть гроші. Це ментальність кіосочника, яку, на жаль, мають багато українців. Ну, це включно, наприклад, Порошенко. Да? Це кіосочник, тільки в нього дуже великий кіоск. Під назвою Рошен, да? Або Ленінська кузня. От. Так не буває. Люди, які виграють лотерею в Сполучених Штатах Америки і починають просто тупо жити на ці гроші, вони становляться банкрутами через 5-6, там, 3 роки, 8 років. Вони не мають грошей, вони банкрути, вони ще повинні. Бо вони не знають, як з ними поводитися. Бо вони кіосочники. Багато людей є кіосочниками. Розумні люди знають, що ці величезні гроші треба не витрачати, а інвестувати і жити за рахунок того, що ці інвестиції вам приносять. Так роблять розумні люди. Тому, якби ви сказали, я візьмусь за виправлення економічного стану країни, і я почну розбудову Збройних сил з того, що я, як президент, надам всі можливості українцям стати заможніми, я буду блокувати антинародні закони, які буде намагатися прийняти Верховна Рада, тоді б я звернув увагу на ваші обіцянки, чесно кажучи. Бо це і є правильний алгоритм. Вам треба зробити українців заможніми. А ви не можете їх зробити заможніми, я про це вже казав. Вам треба зробити все для того, щоб державна машина не заважала людям стати заможніми. Коли моя жінка відправляє посилку своїм родичам, вибачаюсь, шампунями та кондиціонерами для волосся, не повинна таможня цю посилку, я не знаю, трусити там 2 тижні, намагаючись пограбувати людину, намагаючись щось там таке придумати, що ось занесіть, ось вам платіжка, да, ще якийсь податок додатковий зробіть, а тоді ви можете помити собі волосся. Ви розумієте? Держава і ви, як президент, повинні це забезпечити. Що ви людям не заважаєте стати багатими. Тоді, за допомогою мінімальної державної регуляції у вигляді маленьких податків, ви зберете купу грошей. Ви зберете мільярди грошей. Мільярди доларів. Не просто гривень. Ви зберете з людей мільярди гривень, тому що люди будуть ставати заможніми. Люди будуть на випередки бігти сплачувати податки, щоб їм ця бюрократія, бухгалтерія, податкова не заважали багатіти далі. Вони на випередки побіжуть
платити податки, якщо податки максимальні, всі за все будуть складати не більше, наприклад, 20%. В бюджеті буде в 10, в 100 разів більше грошей. Розумієте? І тоді з цими грошами що можна зробити? Перейти до процесу розбудови військової машини сучасної, яка лише яка тоді матеріально, технічно може дати. Я вже мовчу про ентузіазм, тобто люди повинні вірити в свою країну, люди повинні ненавидити ворога. Тільки тоді будуть умови для гідної відсічі. Коли ж ви кажете, я гарантую гідну відсіч, то ви мені нагадуєте Петра Олексійовича Порошенка, який теж багато чого гарантував і багато чого передавав армії. Да, Порошенко передав армії 20 танків. Я собі не уявляю, щоб це написали в американських новинах. Обама передав там, чи зараз хто, Трамп. Трамп поїхав і передав там 20 літаків ВВС Сполучених Штатів Америки. Ну це ж смішно просто. Це тільки у дикунів таке може бути. Ну добре. Ви пишете у разі довіри народу з великої букви. Маю волю, досвід та професійну команду, щоб зупинити подальше зубожіння. Яка у вас професійна команда? Хотілося б ознайомитися з біографіями і резюме цих людей. А резюме складається, як правило, з успішних проєктів, в яких вони приймали участь і довели до переможного кінця, якщо можна так сказати. От. А просто відомі люди, ну, мене особисто не цікавлять. Відомих людей багато, результатів мало. Зупинити подальше зубожіння, дати гідну відсіч агресії, досягти ключових перемог для забезпечення розбудови основ демократії та відродження України як незалежної та суверенної європейської держави. Пояснюю ще раз, коли кажуть повернутися на шлях і кажуть відродження України як європейської держави, ніколи Україна не була європейською державою, ніколи вона не була могутньою і процвітаючою. Хоча мали на це всі умови і ресурси, людські і матеріальні. Україну завжди гнобили, грабували, і Україна ще не продемонструвала себе як сучасна держава, могутня держава і супердержава. Хоча у нас є всі шанси, щоб це сталося. Добре, пішли по розділам. Перемога перша – відновлення стабільності і керованості держави. Оце слово «держава», от воно мене напружує. От у вас, у українців, пострадянського простору, оце слово «держава», вона взагалі, я не розумію, який несе сенс. У вас, що ви називаєте державою? Народ України. То давайте прочитаємо, якщо держава – це народ України. Да? Перемога перша – відновлення стабільності і керованості народу України. Ви таке напишете, пане Ір? Ні, ніхто не хоче бути керованим. Добре. Держава в американському сенсі, держава – це є government, уряд по-вашому. Но у вас знову уряд має більш вузьке значення. Уряд у вас – це щось таке високе в Києві. У американців уряд – це техничка, яка миє туалет в державній установі і за це отримує гроші з платників податків. Поліцейський будь-який – це уряд. Парк рейнджер, тобто людина, яка за національним парком там сміття прибирає, да, гілочку якусь підріже. Це є уряд. Вони всі уряд. Чому? Тому що вони всі отримують зарплату від платників податків. То от керованості чого? Уряду? Давайте прочитаємо. Перемога перша – відновлення стабільності і керованості уряду. Теж якось, ну, не несе сенс. Розумієте? Оце держава. Я думаю, що ну, українцям з пересічним, там, зайнятим своїми справами, я думаю, важко визначитися, і може для них це дуже глибокий, якийсь занадто глибокий сенс, да? Но для державників, для політиків, ну, визначитися, будь ласка, з тим, що таке держава. Що таке держава? Я не можу зрозуміти. От в ваших всіх програмах ви пишете, держава повинна те. Хто саме повинен? У того, хто повинен, є ім'я, прізвище по батькові. Ну, в нормальних соціумах. У вас це повинна держава. Тобто знову ніхто. Я так розумію. Нема відповідальності, нема на кого покластися, нема. Повинна щось зробити держава. Ну, добре. Невідкладно спрямую всі сили на об'єднання українців та збереження України своєї державності. Для чого основні зусилля зосереджу на житті заходів
з подолання бідності в Україні, в тому числі через ліквідацію корупційної складової у тарифах на електроенергію. Пан президент, я вас так буду називати, добре? Пан президент Смішко, яким чином ви приберете корупційну складову у тарифах? Ну, своїм декретом? Ви зробите декрет про те, щоб прибрати корупційну складову в тарифах. Ви це зробите чи що? Якщо ви це зробите, то я так розумію, що тарифи у вас будуть регулюватися не вільним ринком, а державою. Коли тарифи та ціни на послуги регулюються державою, це не є держава сучасної демократії, про котру ви, до речі, заявляєте, що ви хочете її розбудувати, побудувати, там, повернути Україну на цей шлях. Це є авторитарна держава. В авторитарній державі Саддам Хусейн регулював ціни на бензин. Бензин мешканцям Іраку коштував 0 доларів, 0 центів. Зрозуміло? Ну, це авторитарна держава. Це не є держава демократії сучасної, це не є держава вільної економіки, вільного ринку. Добре. Ну, українцям дуже сподобається, якщо ви ліквідуєте корупційну складову. Я можу вам підказати, як сучасні державні діячі ліквідують корупційну складову. Державні діячі роблять державне регулювання в ринку енергоносіїв. І вони роблять так, щоб на ринку енергоносіїв було не 3 фірми, а 26 фірм. 26 фірм повинно займатися, наприклад, електроенергією в Україні. 26 різних незалежних фірм. Якщо в цих фірмах знаходять, що власник в них один, дві фірми називаються по-різному, різні офіси, різне все, а власник один, цей власник потрапляє в в'язницю, керівництво цих фірм потрапляє в в'язницю, майно цих фірм розпродається на державному аукціоні. Отаким чином це робиться. Що це таке? Це є запровадження та виконання антимонопольного, антитрастового законодавства, яке є необхідною умовою існування та розвитку вільного ринку. Замість цього всього, що я вам зараз наговорив, як це робиться, да? Ви кажете, я, як президент України, приберу корупційну складову. Я так розумію, указом, да? Якимось там декретом. Окей, будуємо демократичну державу. Високий рівень професіоналізму, ви сказали, да? Мене вже сумніви. Мене вже сумніви, пане Юрій Смішко. Нічого особистого, як розвідник розвіднику. Бажаю вам тільки щастя і щастя українському народу, якщо ви станете президентом. Ну, указами ці діла не робляться, якщо ви будете де це робити указами. Якщо, взагалі, багато людей каже, от Смішко прийде до влади, Смішко, хто там, Гордон сказав, от я вірю в цю людину, ця людина от прийде, порядок наведе. Ну ви, я вже бачу, що збираєтеся наводити цей порядок тими ж самими методами, яким наводився так званий порядок в цій країні останні 100 років. І що з цієї країни стало? Ви розумієте? У вас, я не бачу принципової різниці. Поки що, може, я дуже поспішаю з висновками, бо ми почали читати лише першу главу «Відновлення стабільності і керованості держави». Держава у нас якась накерована, да? Летить в узбіччя, як автівка накерована, да? Ліквідацію корупційної складової тарифів на електроенергію, житлово-комунальні послуги. Це цікаво. Тобто житлово-комунальні послуги теж регулюватися будуть державою. Тобто житлово-комунальні послуги, якщо вони регулюються державою, я вже розумію, що ви ЖКХ служби залишаєте державними. Ну це капець, це Радянський Союз. Бо всі ЖКХ всіх розвинутих країн в приватних руках. Ці приватні руки відповідають перед government, перед урядом за виконання законів, які приймають місцеві депутати, вашою мовою кажучи. Місцеві депутати вислуховують скарги своїх виборців і змінюють місцеве законодавство так, щоб виборців захистити, а тих, хто надає послуги ЖКХ, трошки прижати, щоб вони зберігали високу якість обслуговування населення. Це тільки в приватних руках можливо. Якщо держава тут мені почне постачати електроенергію, або газ, або траву ось окосити, ось о басейн мене,
Якщо ж держава буде чистити цей басейн, він буде брудним. Вони вчасно не приїдуть, їм зарплату не таку платять, чи ще щось не так. Ну ви, я бачу, залишаєте це за державою. Ініціювати звільнення сімейного бізнесу від податків на прибуток. Це що таке? Податкові підтримці середнього класу як основи демократії в Україні. Це вже дискримінація, до речі. Демократія покладається на усіх безвиключно, пане Юрій Смішко, а на середньому класі виключно. А також створення робочих місць, що стимулюватиме українських громадян працювати в Україні, заробітчан повернутися додому. Яким чином ви збираєтеся створювати робочі місця, пан президент України Ігор Смішко? Яким чином ви будете створювати робочі місця? Робочі місця, повторюю, це вже не перша програма, де такі обіцянки хтось дає. Робочі місця створюються приватними підприємцями, бізнесменами, які хтось робить завод там на 8 тисяч людей. Розумієте? Виготовляє там двигуни, наприклад, чи ще щось. Вони створюють робочі місця. Сталолітейна промисловість, електроніки, ще щось. Розвиток інфраструктури якогось міста, де треба тепер багато перукарень, багато там булочних, ще. Це все створюються робочі місця. Президент їх не створює. Ви можете створити лише державні робочі місця. А державні робочі місця – це зарплату треба платити з бюджету. Це зрощення дефіциту бюджету. Коли ви кажете, ви можете сприяти так, створенню робочих місць тим, що ви зробите, наприклад, мале оподаткування, з цим погоджуюсь, і спрощену процедуру існування, функціонування бізнесу. Будь-якого, маленького, середнього або великого, бо вони всі однаково важливі в економічній загальній картині, країні. Но я бачу у вас от, саме на середній бізнес акцент, тобто... І може це популізм, я не знаю. Я підозрюю. Яким чином сімейний бізнес ви будете від податків на прибуток? Я навпаки вважаю, що треба, щоб люди сплачували податок саме тоді, коли вони мають прибуток. Якщо в них немає прибутку, чистого прибутку мається на увазі, за мінусом того, що вони витратили для того, щоб отримати цей прибуток. Якщо людині треба кожного дня їздити на роботу і назад, то цей бензин, вартість цього бензину людина повинна вирахувати, а потім сплачувати податки з того, що залишилося. Розуміло? Теж не розумію, чим ви тоді будете поповнювати бюджет? Ви всіх, ну не всіх, ну добре, ну ви левову частку звільните від податків. А чим наповнюєте бюджет? Ці потужні збройні сили, які дадуть, за вашими словами, гідну відсіч російській агресії, яка витратила мільярди доларів на свою військову машину. Чим ви збираєтеся робити? Я не розумію тут трошки. Пане Ігор Смішко, я просто пояснюю вам, що обіцянками, популізмом можна стати президентом, але не можна стати реформатором. Для вас треба з'ясувати, ви хочете реформувати країну, чи ви хочете просто отримати президентську посаду. Бо це не одне і те ж, як ми вже були свідками останні 28 років. Так, формування дієвих механізмів повернення анексованого Криму та деокупації Донбасу шляхом дипломатичних та економічних заходів міжнародного впливу. Маячня, булшит. Ніякі міжнародні заходи. Це вже ви розписуєтесь у власному безсилі. Тобто ви будете бігати і всіх штурхати і просити, щоб вирішили вашу проблему. Ніхто цього робити не буде. Да, будуть співчувати, будуть дещо допомагати, якісь санкції будуть вводити. Ви санкції не розумієте, вони вводять не за того, що вони так люблять українців. Вони бачать в цьому небезпечний прецедент, який може повторитися. І він може повторитися по відношенню до Польщі, до країн Балтії. І саме тому вони це роблять. Вони там прекрасно розуміють, що якщо ми зараз нічого не будемо робити, то це буде провокуванням того ж Путіна,
чи будь-якого іншого авторитарного діяча щось захопляти, щось анексувати, все. Вони роблять за цього, а не за того, що «Боже, ви ж такі гарні, ви ж такі щирі, а які пісні ви співаєте? Давайте ми зараз за вас вступимося і зробимо економічні санкції». Ні, вони це роблять, тому що це справа честі для них. Тому вони це роблять. А ваша справа – добитися те, що у вас забрали назад. І це не йде тут ставка, і вас привчили всіх як населення, і вас, пан Ігор Смішко, я так розумію, вже привчили, що якісь міжнародні оці всі діла, або меморандум, який є жовтою бумажечкою, яку ви клеїте на холодильник, щоб не забути купити там капусту, бо вона закінчилася, да? Цей меморандум повинен вам щось повернути. Бо там гарантії, там не було жодних гарантій, там були наміри сторін. Ну, треба ж називати речі своїми іменами. Коли людина злочин називає помилкою системи, то, ну, важко, дуже важко буде. Ну, важко. Бо тоді можна і бруд називати хлібом, і брати багнюку з дороги, і класти в рот. Ну, наш хлібом від цього ж не стане, правильно? Діяв механізм повернення дипломатичних економічних заходів міжнародного впливу насамперед у рамках зобов'язань країн-підписантів Будапештського меморандуму. Ага, ви це збираєтеся робити. Ну, то цей Крим ніколи і не повернеться, якщо таким іти. Я поняв. Да, сильний план, пане Ігор, сильний, нічого не скажеш. Запровадження реальних реформ у Збройних силах України з нарощуванням їх бойових та оперативних спроможностей. Яким чином, якщо грошей немає? Як ви наростите бойові та оперативні спроможності? Ну, людей можна ще трошки подресурувати, да? Там, щоб побігали, там, кроси якісь, марш-броски. От. А як ви бойові та оперативні спроможності зміните? Ну, добре, можна нарешті позбавитися від цього ідіотського, совковського, радянського розміру відділення, да? У складі роти, і зробити його менше, як це у американців. Ну, американців... Маленький розмір відділення і його мобільність спирається насамперед на тактику вогневої підтримки. Американський солдат не стріляє абсолютно ні в що, що далі 50 метрів, як піхотинець. Він може стріляти вже з крупнокаліберного кулемета, сховавшись за броню. Ну як піхотинець, коли він йде, він не стріляє в жодний об'єкт ворожий, да, або, можливо, ворожий, на дистанцію далі, ніж 50 метрів. Все, що далі 50 метрів, це не його справа. Пан Смішко, ви ж розвідник, вам це відомо чи ні? Чи ви ці класи не закінчували? Американський піхотинець, повторюю, не стріляє в жодний об'єкт, який далі 50 метрів, тому що немає ефективності стрільби, немає прицільності, і при цьому він наражається на безпеку. А життя американського солдата, воно дуже дороге. Українську, я розумію, набагато дешевше, можна відправити 10 БТРів, в туман, двоє з них тільки доїде, бо візом зламається, да, і ніхто фактично не повернеться назад. Це в українських генералів, тактиків, стратегів, високих професіоналів, це звичайна справа. У американців не так. Американців за життя кожного солдата треба буде відповідати дуже добре. О, тому американські солдати, все, що далі 50 метрів, вони не стріляють. Вони ховаються, і цим займаються професіонали артилерії та ракетних засобів боротьби з ворогом та авіаційних засобів боротьби з ворогом. І коли ці професіонали попрацювали, якщо вам цікаво, Сирію вивчити, да, Афганістан, там інші операції, подивіться, як треба з цими в кризових чоботях, да, з Росії, як з ними, да, от як, от їхні погоди почитайте, як вони сказали. Нас як в м'ясорубці, просто, ну, як дітей малих, да, фить, і нас нема. Цілого підрозділу. Ось так роблять професіонали. Бо в цих професіоналів солдати не стріляють ні в що, що далі 50 метрів, бо нема сенсу. Бо в них правильні принципи вогневої підтримки. Все це знищується, а потім солдати знову з'являються і йдуть, зачищають. Кого доб'ють, кого в полон візьмуть, хто там ще здоровий, там лапки вгору підніме. Вся робота солдата американська. Український солдат же на собі повинен тягнути все. І замість авіації бути, і замість артилерії, і замість танку, як я розумію. Бо нема грошей, і нема розумних людей, які хоча б трошки вивчали сучасну тактику та стратегію. І як ви збираєтесь, от мені цікаво, я б хотів би більш детально познайомитися, яким чином ви збираєтеся
нарощувати бойову та оперативну спроможність української армії. Я поки що не чую, а слів мені недостатньо. Вибачте, я не колгоспник, я не з радгоспу, я в військових питаннях щось розумію. Нічого тут я у вас не побачив, як у професіонала спецслужб, силових служб, розвідки, що саме призведе до нарощування бойового та оперативного спроможності Збройних сил України. Реальних реформ яких? Зробити професійно? Ви не можете зробити українську армію професійною овернайт, тобто за один день. Чому? Тому що в бюджеті немає грошей, щоб платити цим людям достойну зарплату. І просто там немає. Бо він не наповнюється, він розкрадається. Плюс люди платять податки там з останніх сил. Їх збирається дуже мало. Створення гідних умов служби і життя для військовослужбовців, наших ветеранів та членів їх сімей. Ну, це обіцянки, ці цянки, які повинні виконуватися за кошти держбюджету. Повторюю, держбюджету не вистачає. Щоб ви не думали, що там уряд, який навіть зараз існує в Україні, що він там розкошує дуже на цьому держбюджету. Там дир вистачає, грошей не вистачає, з рахуванням, що те, що накрали. Так що вони би, до речі, я не думаю, щоб вони були проти підняти пенсії, особливо перед виборами, вони б на це пішли. Але вони не можуть цього зробити, в них немає на це грошей. Грошей немає, я вже пояснив чому. Зміцнені органи державної влади професійними позапартійними кадрами, Золотим фондом України. Нема ніякого Золотого фонду, є купа брехунів і алкоголіків. Нема ніякого Золотого фонду України, пан Смішко, не знаю, що ви тут українцям обіцяєте. Я вам гарантую, 95% з людьми, які щось вміють, щось знають в Україні, да, і мають державні амбіції, ці люди є абсолютно непрофесійними, кажуть якусь маячню, вигадують якісь утопічні проекти і є брехунами при цьому, носіями подвійних стандартів. Там все повинно бути чесно по відношенню до них, але вони по відношенню до суспільства та інших себе чесними залишати не збираються. Це з мого досвіду, 95, я дуже багато людей зустрічав, з батьками спілкувався, з вами, правда, не спілкувався. Який золотий фонд? Про який золотий фонд ви розказуєте? Професіоналів, якісь позапартийних? Його не існує. Його треба ще створювати. З урахуванням їхніх знань, досвіду та морально-психологічних якостей. Нема в Україні спеціалістів з знаннями та досвіду сучасної країни. Особливо державного менеджменту. Їх нема, їх треба готувати. Їх треба готувати, треба брати випускників цих вишів, не те, що випускників, другий курс, третій курс, відправляти в Америку. В Америку відправляти. Коли японці будували свій могутній флот, який дав таких тюлєй американцям, що американці ледве з ним поралися за декілька років війни, напружуючи всі свої ресурси. Адмірали вчилися в Вашингтоні японські. Головні архітектори атаки на Перл-Харбор вчилися в Вашингтоні. І саме тому вони були, до речі, проти цієї атаки, проти цієї війни. Вони сказали, ми розбудемо гіганта, який впорається з нами. Но вчили їх не в Токіо. Вчили їх в Вашингтоні, щоб вони були справжніми військовими професіоналами. І вони це продемонстрували ще й як. Розказувати про яких спеціалістів в Україні, які знають, яких треба їх досвід використовувати. Досвід чого? Як фуру щебня вкрасти з розбудови дороги? Золотий фонд. Що за маячня? Спуститися на землю, будь ласка. Чи ви себе особисто теж до Золотого фонду причисляєте? А? Ну, то інша справа тоді. Реалізація на практиці положень чинного законодавства щодо запобігання втечі за кордон, викрити корумпованих політиків і чиновників та виведення активів злочинного походження. Реалізація на практиці – це повинна бути абсолютно некорумпована прокуратура, да, і абсолютно незаангажоване Міністерство іноземних справ, да, яке вони починають кримінальне провадження, да, і звертаються до інших країн, надаючи матеріали, надаючи, якщо треба, то досудові рішення, для того, щоб цих людей екстра дикцію робити назад в Україну і арештовувати, як мінімум, всі країни є підписантами цих зобов'язань, всі сучасні країни мають на увазі. Вони, якщо треба, якщо хтось там щось намутив, іде розслідування,
assets, тобто статки цих людей, рахунки, нерухомість, все це заарештовується, якщо треба, то тимчасово, але на час проведення слідства заарештовується для того, щоб, якщо треба, то тоді воно виставляється на аукціон, а те, що за нього виручено, йде, повертається в країну, де було зроблено злочин, незаконне збагачення. Реалізація на практиці положень чинного законодавства щодо запобігання втечі за кордон відкрити. Так, я зрозумів вашу сентенцію. Пане Єрисмішко, не носіть маячні. Чинне законодавство нічого цього не передбачає. Там тільки ля-ля тополя, нічого конкретного. І, до речі, зараз ще й прийняли закон, да, яким відмінили закон про незаконне збагачення державних чиновників. Правильно? Того чинне законодавство будете виконувати, використовувати. Воно не є помічником цієї справи. Ну, добре. Перемога друга. Повернення Донбасу та Криму. Все цікаво. Як професіонал я знаю, перемога можлива шляхом зміцнення економіки, підвищення рівня життів українців та нарощення бойових спроможностей Збройних сил разом з упевненим просуванням до євроатлантичної спільноти. Ну, важко не погодитися. Тобто ви прекрасно розумієте умови, як це треба повернути. Давайте. Формат країн-підписантів Будапештського меморандуму 1994 року стане основним форматом для політико-дипломатичних заходів і дій з метою примушення агресора до виконання гарантій територіальної цілісності та недоторканності кордонів України. Ну, добре. Пане Ігор Смішко, ви такі берете на себе зобов'язання, які вас ні до чого навіть не зобов'язують, бо ви тоді скажете, ну, а це підписанти Будапештського меморандуму. А ви знаєте, що підписантом Будапештського меморандуму, тобто наміру сторін 94-го року, є Росія? Ви до Росії будете звертатися, чи що? Що ви будете робити? До країн, формат країн-підписантів Будапештського меморандуму. Я розумію. Що ви будете робити з Росією? Вона є підписантом цього меморандуму. В них були такі наміри в 94-му році. Гарантувати вам безпеку кордонів в обмін за те, що ви віддасте на халяву, отак, позбавитися ядерної зброї, третього у світі по могутності потенціалу. А їх наміри змінилися. Змінилося керівництво, змінилося там. Фільми другі стали показувати. Да? Була бригада колись дуже крута, а зараз вже зовсім інше круте. Да? В них помінялися наміри. Все. Що ви будете їм казати? Що, прийдете, скажете, от ви підписали Будапештський меморандум, шановна Росія, натисніть на цю нешановну Росію, щоб нам повернули Крим і Донбас. Ну, ви так будете з ним розмовляти, чи як? Чи ви думаєте, Трамп прийде і за вас це зробить? Трампа своїх проблем вистачає. У нас тут забором, з огорожею ціла епопея розвернулася. Шановний пане Ігор Смішко, я розумію, що, наприклад, однією з причин анексії Криму Росією, яку вони заявляють, було те, що їм треба простір там, для Чорноморського флоту, да, порти і все таке інше. Я прекрасно розумію, що порушення української конституції відбувалося з першого дня, моменту, коли з Росії було продовжено договір якийсь, не зрозуміли, про оренду там, порту Севастополь чи знаходження там, військової бази російської. Дивіться, все це робиться трошки по-іншому. По-перше, робляться сучасні, може не такі величкі. Подивися на розмір Ізраїлю. Скільки там того Ізраїлю? Ну, Ізраїлю є армія, яка здатна впоратися з деякими країнами, які, до речі, повністю спонсоровані тоді були Радянським Союзом. Це була чималенька підтримка. Всі радянські танки були, там, зброя і все, що хочеш. Радники. Ну, вони були здатні з цим впоратися, і вони навіть мають свою ядерну зброю. Я думаю, що тут треба робити армію, де на одного українського солдата буде гинути 10 російських. І, незважаючи на звичку росіян трупами досягати будь-якої перемоги, якщо на одного українця буде лягати 10 російських, то там трошки репи зачухаються в Кремлі. Це перше. А по-друге, ну, я б зрозумів, якби сказали відправити наших бойових пловців, да, спецпідрозділи і підірвати одночасно кожен корабель Чорноморського флоту Росії. Щоб вони відчували, що незважаючи на те, що вони щось силою кіоск захопили, наприклад, силою, да, от взяли, замки поміняли, викинули там людину, продавчиню, яка там була, да, посадили такого бурмилу, і вони вже в цьому кіоску королі. А потім наступного дня цей кіоск горить,
Разом з цим Бурмило, який не зміг відчинити замка, да? Він там гине. От і віджали називається. Розуміла? Оце я ще зрозумів. А що? Замінувати всі ці кораблі і підірвати їх. Там будуть підрозділи ПДСС російські, але вони розслаблені нічому, бо вони не очікують такого кроку. Оце я розумію. Нема Чорноморського флоту. Вже й менше причин, щоб там триматися, правильно? І от такими кроками, один, другий, третій. А, боязно, да, бо війна почнеться. Так вона вже почалася. Чи нема війни, чи є війна? Що у нас, злочин чи помилка системи? Давайте, ну, визначимося вже якось. Я поняв вашу тему відносно формату Будапештського меморандуму. Це, шановні, дорога в нікуди, і тоді Донбас, і Крим ніколи не повернеться під контроль України, якщо ви будете виключно це вирішувати. Да, це дуже класно, ходити таким дипломатом, діячем, але це не так, як воно робиться. Треба поїхати до хорватів і в них, в цій маленькій нації гордливої, навчитися, як повертаються власні території. Від країни, яка є більш потужною, або спонсорованою дуже потужною країною, якою є Сербія та Росія. Ну, така справа. Ці права України є невід'ємними, такими, які ґрунтуються на Віденській конвенції 69-го року стосовно права міжнародних договорів. Україна задіє усі міжнародні правові механізми для виконання цього міжнародного договору ядерними державами-підписантами. Угу. Особливо Росію, яка теж є ядерною державою-підписантом. Боже, пане Ігор, ви саме вірите в цю маячню, яку ви написали в своїй програмі. Гарантовано воєнну безпеку держави. Це людина-силовик. Це людина, яка повинна казати, та треба піти там горлянки всім перерізати. Я вибачаюсь, я вже не витримаю. Це людина, яку всі кажуть, да він силовик. Він силовик стоїть на колінах і лепече тут. Ми будемо просити підписантів. Росію ми попросимо. Росія, будь ласка, зробіть, ви ж підписували. Та задовбала вже, ну, терпіли лохи якісь просто. Слава Богу, я не бачу цього тут в Америці. Взагалі такого, навіть демократам, цим лібералам голову таке не прийде. Гарантовану воєнну безпеку держави забезпечує з опорою на високоактивний сектор безпеки і оборони України. Як Верховний Головнокомандувач орієнтуватимуся на повагу до вищої цінності нашого війська, життя і гідності військовослужбовця, гідне грошове та інші види забезпечення. Бля, ну ви, вибачаюсь, купляєте собі шлях президентства обіцянками військовим? Та гарантія забезпечується тим, що кожен український громадянин знає, як поводитися з вогнепальною зброєю, знає своє місце в рядах, знає, куди прийти на пункт збору. Дома в нього, тому що він є частиною української національної армії, чи справжньої національної гвардії, чи як ви це називаєте, народний резерв. Дома в нього автоматична зброя з усім боєзапасом, який потрібен йому на перші два дні. Бронежилет, каска і все обладнання. Він прийшов з роботи, збір оголосили, тривогу оголосили. Він перевдягся, поцілував жінку, дітей та пішов на зборний пункт. І через добу вони вже там, де їм потрібно всім бути. Ось на чому базується. А не на ваших якийсь там сектор я зроблю безпеки, оборони, як Верховний Головнокомандуючий, я буду їм всім, житло всім дам халявне військовослужбовцям. Американські військовослужбовці житло собі наймають, як будь-яка, який громадянин. Сенатор американський не має ніякого державного житла. Він іде і рентує або купляє, як будь-хто. Це можна зрозуміти і запровадити нарешті. Ви запровадьте, щоб генерали та рядові з одного котла їли їжу. То вже порядок якийсь наступить. Це піздець, це силовик, блядь. Це силовик. А це всі ваші силовики. Давайте я вам задам одне запитання, пан Смішко. Не дочитавши вашу оцю маячню, я її дочитаю. Оці обіцянки ваші, пусті, як завжди. Я вам задаю одне питання. Ви були очільником Служби безпеки України? Розкажіть українському народу, українській нації, розкажіть мені особисто, як очільнику закордонних частин Української повстанської армії, як ви робили спецоперації по обміну співпрацівників СБУ співпрацівниками ФСБ?
в тих роках, коли ви були очільниками. І не кажіть казки, що ви нічого, як очільники СБУ, про це не знаєте. Розкажіть мені, як співпрацівники СБУ, Служби безпеки України, за змовою таємною співпрацівниками ФСБ виконували політичне вбивство на території Росії. Отримували абсолютно зелене світло для перетинання кордону неофіційного, таємного, для виконання цих брудних справ і повернення назад в Україну. І як співпрацівники ФСБ те ж саме робили для уряду України. Я маю на увазі політичне вбивство, спецоперації високого рівня. Ви як очільники СБУ, давайте почнемо з цього. Ви хочете бути президентом? Ви хочете, щоб я вам повірив? Я громадянин України. Я можу дати свою частку влади, яка згідно Конституції мені належить, вам особисто. Но я хочу від вас почути каяття. Я хочу від вас почути, як ваші співпрацівники за вашою участю, бо без вас це не робилося, йшли і вбивали політичних діячів Росії. І як співпрацівники ФСБ всі ці роки йшли в узгодженні з вами і вбивали політичних діячів України. Розкажете, силовик? Гордон, Діма, розкаже твій протеже? Чи будете пиздіти далі, як ви пиздите всі ці роки? Обманювати цих українців, так, наївних, наївних. Бо в них серце таке, або ненавидять аж цілих 5 хвилин, а потім все прощають. А я не з таких, в мене більш стабільні емоції, хоча я зараз дуже емоційно до вас звертаюсь. Розкажете? Почніть з цього. В мене є конкретні факти, в мене є конкретні покази співпрацівників Служби безпеки України, які мені про це розказали. Як це було, в яких роках, як це відбувалося. До останнього моменту. Під час Майдану це ще відбувалося. Ще ви разом душили народи там і там. Ви кати і вбивці. І ви хочете країну поміняти. Ви кати і вбивці. Ви брехуни та ще й тупі кліосочники, які взагалі не розуміють, як працює економіка, як зробити людей заможніми, як зробити країну багатою. І, звісно, тоді могутньою військовою. Ну ви обіцяєте своїми указами і декретами ленінськими все це зробити. Ось все, на що ви здібні. Пан Ігор Смішко, я вас особисто не знаю, і ви мені, вибачаюсь, борч не насрали. Ну я як представник електорату, питаю вас повний звіт про ваші діяльності на посту голови СБУ. Як ви співпрацювали з російським ФСБ в політичних вбивствах, спецопераціях проти промінентних діячів, як російських опозиційних до уряду російського, так і українських опозиційних до корумпованого українського уряду. Розкажіть нам, покайтеся. Я обіцяю, я без вас проголосую. Якщо ви зробите цей вчинок і розкажете, як це було, витягнете цього скелета з шафи, оце буде поважний вчинок. Оце я скажу, оце людина, оце є яйця, оце не забоявся. Тоді я за вас проголосую. І стану вашим першим радником. І я вам допоможу і армію розбудувати. Розбудова котрої, повторюю, починається з економіки і заможності українців. А заможність українців починається з нормальних державних менеджерів. А не та золотий фонд, про котрих ви розказуєте, це золотий фонд з такими харями, з такими сраками. Відіжралися на всіх цих банкетах. У вас банкети одні, бля. Бля, я вибачаюся, підірастія, бля, ну вже дістала, бля. У мене вже сил нема це читати, оце все. І ці вибори, ви йдете на ці вибори обирати що? Що ви йдете обирати? Пикато чи сракато? Еліта всрана. Гідно грошове та інші види забезпечення українських воїнів на рівні стандартів найближчий кран сусідів членів НАТО. Бля, маячня така повна, бля. В гаманці нічого нема. У члена НАТО відкриває людина гаманець, там American Express, там Visa, Master, це ж об кредит, да?
і 5 тисяч доларів готівкою. Да? Відкриває гаманець український, обіцяла, рішала, який Збройні Сили побудує. Бляха-муха, там 20 євро, і то в другому відділенні, в приватному своєму. А громадське відкриває 5 тисяч гривень. Ну, зато він натовські стандарти зробить. Блядь, та ви заїбали вже, блядь. Викоренення корупції в оборонній сфері. Яким чином? Ви зробите оборонну сферу, як в Сполучених Штатах Америки, приватним, абсолютно приватним бізнесом? Чи будете «Укроборонпром» реформувати? Ну-ну. Реформація «Укроборонпрома» – це вигнання тих, хто вже накрав, і заведення тих, хто ще, ну, Ігор to fucking steal, який ще в нього бажання ще накрасти, бо він ходив там на других ролях, чекав. Він же стільки срак відлізав за своє життя. Він же стільки срак поцілував за своє життя, то прийшов вже час нарешті ці інвестиції повернути, так? Дібіли радянські. Радянські дібили. Цей Гордон цей. Діма Гордон, що ти постійно оці свої єврейські штучки розводиш? Я знаю, але я вам не скажу. У мене є люди. От зараз щось трапиться. Оце буде сенсація. Що ти наводиш цей туман? Ти можеш прямо сказати. Ну, прямо ти сказати не можеш, бо ти вигадуєш половину того, що ти розказуєш. Що ти виховуєш? Суспільство пліткарів? Так воно вже створено. Гроші на цьому заробляєш? Ну. То що я тобі можу сказати? Коли це ідіотство закінчиться? Ніколи. Ніколи. Воно закінчиться лише тоді, коли люди нарешті зрозуміють, що свої ідіотські приватні понти треба відкласти в сторону, блокувати Кончі-Заспу, блокувати ЕП, блокувати Верховну Раду, блокувати кожний аеропорт, кожний митний пункт і всі стежки. На Закарпатті хлопці знають кожну контрабандистську стежку. Цими стежками ці підараси будуть тікати. Їх треба заблокувати. Все. Тоді щось буде мінятися. Повернення смертної кари, що вже зробив перший Національний український конгрес, шибениці на Хрещатику і напроти портретів Небесної Сотні для початку Беркутня і цей генерал єбаний, якого Аваков промоушен зробив, да? Падло розганяло. Да? Як же ваша вірність ціниться? Як же вірність псів будь-якого кривавого режиму ціниться? Повісити тих спочатку 20. Я не жартую. Да, за рішенням суду. Які проблеми? Сан-Франциско, вчиться. За рішенням суду, Віджиланті Коміті, трибунал, розганяв, приймав участь в масових вбивствах мирного населення України. Це що, не стаття? Це що, не вирок? Це що, не смертна кара? Ви що, прикалуєтесь? Ви що розводите? Тих повісили, потім «Укроборонпром». Там можна навіть не перебирати. Що робив? Те. Так, що тут? Російські запчастини, зрада батьківщини. Що тут? Гроші вивів? Ти вивів гроші, загинули солдати за цього. Така сума грошей відображається на такої кількості жертв. Ти є аксесуаром вбивства українських військовослужбовців під час виконання їм обов'язків. Смертна кара, повішення, все. Strangle by the neck until stop breathing. Дуже просто. Це все робиться. На Хрещатику. Нехай, всі ці журналісти, хай показують, яка дика країна. Боже, які вони варвари, які вони жорстокі. І все стане нормально. І з людей зняти податки. Всім дати зброю, хто набухає, наб'є жінку, не агресивний до сусідів і в тутушні ніде не займався. Дати людям можливість зброю в руках себе захищати. Народний резерв має автоматичну зброю, одразу величезна перевага над тими, хто має звичайну зброю. І все стане нормально. Люди, не заважайте їм ставати багатими. Вони підуть, будуть заробляти. Вони все придумують. Вони вичищать весь цей бруд. Вони все це окультурять. Вони відновлять всі ці будинки, як відновлявся Східний Берлін на моїх очах після об'єднання Західної Німеччини. Все це Совковське, все це стане красивим. Цей подол розсвіте. Все це буде красиво. І все буде нормально. Захистити приватну власність. Розбити монополії, зробити так, щоб їх більше не було, це все дуже легко робиться. І все, і не треба нічого обіцяти. Не обіцяйте нічого українцям. Брешіть їм поменше та самим собі, і все буде нормально. Ні, ну нам вже треба набрехати, щоб дойти кудись і там наколюдувати.
Бля, ну невже ти, ти що, в могилу це все забереш? Ну невже тобі не хочеться, щоб тебе разом з Тарасом Шевченко поставили твій пам'ятник, щоб тебе згадували як його? Якісь дебіли, у вас амбіцій нема. У вас амбіцій нема. Ви не розумієте, що гроші сучасним людям потрібні лише як засіб досягнення якоїсь високої мети. Як Елон Маск. Кіосочники. Ну, тепер переходимо до комедійної частини цієї програми, як я розумію. Перемога третя – подолання корупції. Ну-ну. Маю волю, знання і план знищення системної корупції в Україні. Це вже цікаво. Спрямую діяльність правоохоронних органів України на забезпечення верховенства права за невідворотності покарання за корупційні злочини. Правоохоронні органи України є генератором корупції. Тобто я спрямую генератор корупції на подолання корупції. Ну, це те, що я читаю. Домагатимусь ухвалення жорстокіших правових норм щодо покарання за бізнесову діяльність під час перебування на державній службі. Окей. Яких більш жорстокіших? Жорстоко контролюватиму завершення процесу створення антикорупційного суду, забезпечення чистоти ряду суддівського корпусу через механізми кадрового відбору та контролю діяльності з боку державних та громадських антикорупційних органів. Ну, це зараз відбувається, воно щось результату ніякого не дає. Яка чистота суддівського корпусу? Якщо судді, по-перше, не отримують гідної зарплатні сучасної держави, по-друге, не є незалежними. У вас постійно тиск на суддю. У вас суддя якийсь більш-менш, на нього одразу тиснуть. Кажуть, та що ти позориш весь наш корпус, да? Або там взагалі, навіть з боку президента тиск відбувається на суддю. Ви що? Яке? Що? Зате мені подобається жорстоко. В першому пункті жорстокіше, там жорстокіше і тут жорстоко. Ну, жорстоко, давайте, да. Домагатимусь для забезпечення ефективності роботи НАБУ та правового визначення відповідальності за стан боротьби з корупцією в Україні передання до Національного бюро Національного агентства із запобігання корупції НАЗК. Бляха-муха, скільки ви агент створили? Я вам сказав одне агентство створити. Сили спеціального призначення по боротьбі з корупцією. Ви, бля, постворювали вже купу агенцій, результатів ніяких. Та більшості функцій колишніх підрозділів по боротьбі з корупцією. Це колишніх підрозділів по боротьбі з корупцією, це СБУ, це відділ К? Та там вже і сидять корупціонери. Ну добре. Ініціюватиму створення державних комісій з викриття фактів вивезення капіталу за кордон. Починаючи з 91-го року, боже, українцям одразу легше від цього повинно стати. Да? Вони оце почують, ну нарешті, нарешті. Сам не гамно, другому не дам, все повивозили, зараз все повернуть. Вже нічого там не повернеться, воно вже розійшлося по всьому світу. Та повернення вкрадення. З розслідування роботи Нацбанку України за останні 5 років, там не 5 років, там все треба розслідувати. З розслідування процесів непрозорої приватизації. Домагатимусь забезпечення відкритості та прозорості джерел фінансування політичних партій, а також підконтрольності фінансово-політичного спонсорства. Домагатимусь забезпечення. Воно вже повинно бути прописано в Конституції. Абсолютна прозорість фінансування будь-якої політичної партії. Можливо, навіть державне фінансування, система, яка запроваджена в Німеччині, яка доказала свою ефективність. По тому, щоб відокремити олігархічний вплив на будь-яку партію. Підготую пакетні зміни до чинного законодавства з руйнування економічних основ корупції, активізую роль антимонопольного комітету. Ну, ясно, коротше. Єдине плюс, що ви тут, пан Ігор, хоча б свої повноваження не перевищуєте, а от те, що ви підготуєте, віддасте і запропонуєте, це не гарантує результату. На жаль. Перемога третя, подолання корупції. Не бачу тут поки що ніякого подолання корупції. Перемога четверта, відновлення середнього класу українського суспільства як основи державності України. Надважливе завдання української держави – створення умов для формування потужнього середнього класу, який мав би становити понад 50% населення. Ну, добре. До нього за рівнем доходів, освіти, культури і оплати праці мають належати не лише представники малого і середнього бізнесу, а й науково-творча інтелігенція, лікарі, вчителі, державні службовці, включно з військовослужбовцями,
а також кваліфіковані працівники реального сектору виробництва, в тому числі ті, що вже вийшли на пенсію. Угу. Окей. Намір добрий. Далі. Буде сформована ефективна система законодавчого захисту приватної власності, що передбачає дієвий правовий механізм запобігання рейдерству в Україні. Який саме, пан Смішко? Які саме дієві механізми запобігання рейдерству? От які я не бачу. Ну ви можете хоч дві строчки написати. От Ташбай Рустам сказав, як знищується рейдерство в Україні. Рейдерство в Україні знищується тим, що коли в офіс бізнесмена заходять хлопці з поломаними вухами, він дістає калашников і їх розстрілює прямо в своєму офісі. Приїжджає поліція і навіть його не заарештовують. Складає поліс репорт, викликають коронерів, вони тіла ці в чорних мішках забирають, складають там всі балістичні експертизи, все, бо це його власність. Це його власність. Не він пішов стріляти в них, а вони прийшли щось від нього вимагати. Все. Поклав їх всіх і ввечері пішов додому. До речі, я не в камеру. Оце я розумію, оце, ну все, рейдерство зникне, як явище. Поліція лише повинна приїхати, скласти протокол, що от була змога, там, спроба рейдерства, питання вирішилося натуральним засобом. Все, ось тіла, ось людина, самозахист, зброя легальна, все легально. Все. Один, другий, третій. І все, четвертого вже не буде. Не зрозуміло? Четвертого вже не буде, вже ніхто не поїде когось рейдерити, бо, слухай, ну нікому ж не хочеться, щоб це було останній епізод діяльності його життя. От і все. Оце двома строчками написали, я б це зрозумів. Ну, якісь ефективні механізми, які? Які саме? Що людина може звернутися до суду? Бля, важко, важко, важко. Так. У держави мають бути створені соціальні ліфти і преференції задля реалізації природних талантів власної продуктивної праці і громадян. Які ліфти ви будете соціально створювати і преференції в державі? Що таке держава знову? Держава хто? Народ України? Народу України не потрібно, щоб ви ліфти створювали. Народ України сам себе ліфтане. Уряд? Уряд буде ліфтувати? Як? Як уряд буде ліфтувати? Ну, ви що будете, ну, стипендії повністю оплачувати навчання в престижних університетах талановитим студентам? Да, так можна ліфтувати. Самим класним ліфтом, який може створити український уряд, українські державні чиновники, це поменше втручатися в життя пересічних громадян. Оце буде саме класний ліфт. Ви якщо їх не будете чіпати, а лише осмикувати окремо, хто там своїм алкоголізмом, сімейний безлад робить, да, там повинна втручатися державні установи. Які ідеї до дітей там пристає на якійсь там гральній площадці, там повинна втручатися держава. Які іде, отримує посаду і договарюється зі своїм кумом, щоб використовуючи цю посаду, щось там намотити. Тут повинна втручатися держава. А все інше, не чіпайте людей, вони самі себе ліфтануть. Вони самі себе зроблять багатими. Подивіться на цю енергію. На цю... Я шокований оптимізмом українців. Як вони пхнуть, як подивлюсь, як вони бігають по цьому Києву, по цим переходам, як вони кудись поспішають. Самі бідні і неефективні країни Європи. Вони, в них цей задор, ентузіазм, ще, я не знаю, звідки він береться. Біжують щось, як мурахи. На вулицях Відня так не бігають люди. На вулицях Нью-Йорку, Берліну так не бігають. Но в Києві всі біжуть кудись щось робити, рішати. Не чіпайте їх. Вони вам нарішають на заможню країну. Ліфти. Задня реалізація природних талантів власної продуктивної праці і громадян. Це убезпечить країну від подальшого соціально-справедливе розшарування суспільства та відсотку молоді фахівців, які зменшують продуктивний людський потенціал України. Це є моїм стратегічним пріоритетом. Державні ліфти пана Смішко є пріоритетом. Окей. Хотілося б потім розгорнуто їх з ними ознайомитися. Перемога п'ята. Економічна відбудова України. Яка, до речі, повинна бути перемогою номер один. Людину-громадянина з її проблемами, прагненнями і безпеки ставлю над усе в президентській діяльності.
Зростання людського потенціалу має забезпечуватися шляхом державного стимулювання розвитку освіти, науки, культури, сфери охорони здоров'я та підтримки сім'ї. Так, держава може в цьому сприяти. Тому основними напрямками діяльності президент розглядає деолігархізацію, демонополізацію, деофшоризацію та детінізацію економічних відносин. Ну, детінізацію, тіньова економіка, да, знаєте таку. Вона перестане бути тіньовою, коли людям стане вигідно робити все офіційно. Коли вони повинні заплатити 12% податку державі в Київ і 6% податку області, там, де вони мешкають, або де знаходиться їх бізнес, з того прибутку, який вони зробили за останній рік. Якщо людина використала 40 тисяч доларів для того, щоб зробити 100 тисяч доларів, і при цьому витратила ще 20 тисяч доларів, то 100 мінус 40 мінус 20 залишається 40. Ось цих 40 людина 12% платить Києву і 6% місцевій владі. Ну, щоб в Києві ці гроші навіть не йшли. І все. І людина буде задоволена, людина буде багата, у людини будуть гроші, щоб витрачати. А витрачаючи гроші, вона розвиває інші бізнеси. Да? І все це вона взаємо, і все буде нормально. Такі умови треба створити. Жодної цифри не бачу. Що з податками будемо робити, пан Смішко? Бо якщо ви введете 12% і 6%, в бюджеті спочатку буде діра. Як цю діру приблизно на період від 9 місяців до півтора року, як її повинна пройти український уряд і українська держава? Яким чином? Є план? Слова не бачу жодного. Бо про це ніхто навіть не думає. Це нікого не цікавить. Становимося президентом, слухаємо нових радників, да, і продовжуємо збирати податки з цих бідних людей, які вже не знають, куди вже поїхати від вас. Куди вже від вас поїхати, куди податися. Заручники вони своєї любові до свого села, до свого міста, до там, де дитинство їх пройшло. Вони заручники. А ви цим користуєтесь і грабуєте їх. Бо люди люблять свою країну і за то її не покидають. Було б в них трошки менше цієї любові і прив'язаності, дуля з маком вам була б на податки. Всі б поїхали, я думаю. Державне регулювання і стимулювання такого збереження і розвиток високотехнологічного та науково-промислового виробництва, венчурних та інвестиційних проєктів. Це під державною гідою ви збираєтеся робити? Ну-ну. Давайте. Соціалістичний устрій будемо розбудовувати. Земельну реформу та впорядкування земельних відносин з урахуванням інтересів громадян України. Яких інтересів громадян України? Бо є два види інтересів громадян України. Абсолютно більшість хоче мати все на халяву, тому землю продавати не можна, а тільки давати в оренду. Хай приїдуть дурні американці, вони будуть її орендувати, а ми будемо жити на халяву. Це більшість населення. Меншість, більш розумне населення, каже: я повинен мати право своє на землю, на власність на землю. Так, щоб я міг своїм дітям, онукам передати те, що я на цій землі розбудую. Ферму, приміщення, склад, щоб я не будував. Це повинно бути моє. А не начебто воно твоє, но держава, державі і держава. Знову, якась незрозуміла держава. Держава хто? Народ України? То земля повинна належати народу Україні, а не державі. Земля повинна належати народу України, а не державі. Що не зрозуміло? Ті, хто каже про державні фонди і держави, і викупати тільки держава назад повинна, отут ви вже корупційну складову заклали. Ну, корупційні ризики, якщо більш по-сучасному хочете це почути. Це не вільний ринок, якщо держава буде все купати, монопольне право мати скупляти назад. Вона придумують якоїсь маячні, хочуть бути багатими і могутніми. Ну-ну. Чомусь саме багаті і могутні українці, ну, окрім кліосочників, які пограбували свій власний народ, де знаходяться самі багаті і заможні українці? В Сполучених Штатах Америки. Чому вони там багаті і заможні? Тому що вони діють в умовах вільної економіки. І приватної власності на землю. Абсолютно приватної власності. Пішов, купив, воно твоє. Не купив, воно не твоє. Хочеш орендувати? Ну, орендуй.
Ну якщо ти хочеш, щоб це було серйозно, якщо ти хочеш вкладати гроші, розбудовувати цю ферму, не одним трактором обійтися, а 5 тракторів поставити, сіялки, плуги, то тоді тобі треба придбати цю землю, бо ти тоді ризикуєш, що орендатор поміняється в нього настрій, закінчиться умова оренди, і що ти ці трактори в кишені собі покладеш і підеш кудись? Елементарні речі люди не знають, але хочуть жити заможні. Ну, поки заможні живуть українці в США. Тому що вони нічого не вигадують, а вони користуються тим, що розумні люди вже придумали і навіть дозволили їм цим користуватися. Земельна реформа, порядкування земельних відносин з урахуванням інтересів громадян України, створення державного земельного банку і відділень в регіонах. Земельний банк державний – це що таке? Це гроші будуть даватися людям на розвиток їх приватної землі, да? Фермерської, наприклад. Тоді я це розумію. Якщо ж це земельний банк, який землі збирає, повертає, да? Власність держави, да? Ніяку цю державу, це, ну, я в шоці з цього терміну навіть. Ніяк не зрозуміло. Держава – це що? Це купа корупціонерів, що мають посади? Чи це народ України? Чи що це таке? Я оце не можу зрозуміти. Бо є people і є government. А у вас держава. Оце більшовицька держава. І все. Ти не належиш, і тобі нічого не належить, бо держава. Забезпечення енергетичної незалежності України на базі відновлюваних та екологічно чистих джерел енергії. Модернізована ядерна енергетика, державне стимулювання зростання видобутку природного газу в Україні. Знову державне стимулювання. Знову все держава повинна потурбуватися. Ну, добре. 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 Ну, і не знаю. Пан Ігор, відкривайте американську візу. Приїжджайте. Я вам тут надую надувний матрас. У мене ось тут. Ні, тут є, до речі, в мене цей м'який уголок, телевізор. Ютуб можете ставити там, дивитися українські новини, якщо вам цікаво. От, пан Ігор, я вас запрошую в гості, приїжджайте. Потім сідаєте зі мною в трак. Повірте мені, побачите, як інфраструктура сучасно розбудована. Попісять, покакать буде де. Помитися щодня буде де. Все це є. І поїсти нормально можна буде. І я поїду з вами в штат Техас. І там ви побачите, що таке енергоносії, що таке приватна власність на видобуток, да? На, як це розвивається. Ви подивитеся на ці технології, ви подивитеся на це диво, і тоді, може, в Україні є якийсь шанс з таким президентом. Бо той же Петро Великий, да, Петро Перший, він, в нього, що в нього не забрати, то він розумів, які вони кугути в тій Москві. І він поїхав в Голландію, і там він прикинувся простим теслярем, да, і працював і вчився, як воно насправді робиться. Бо якщо б почули, що він цар російський, то, звісно, що йому там не показували, або показуху якусь. І він досить розумно був, щоб це розуміти. І тоді він зробив флот. Зробив флот російський, да, зробив всі ці там завоювання. І потім, коли француз, радник, скажімо так, короля, приїхав в Росію вже після наполеоновської епохи, після цієї війни, коли царював Олександр III, він подивився, що цими кораблями росіяни керувати так і не навчилися. Всі капітани, всі там старпоми і всі половина офіцерів, всі іноземці, які отримали російське громадянство. Тому всі ці врангелі і всі ці діла так були розповсюджені, бо ці дикуни так і не навчилися. Вони навчилися будувати, але керувати кораблями вони ще не навчилися. Приїжджайте в гості, поїдемо в Техас, я вам покажу, як робиться могутня економіка. І, до речі, економіка Техасу, окремо, як штату, досить могутня. Запровадження державної екологічної програми «Чиста вода, чисте повітря, чисте довкілля». Так, держава і сама держава повинна це робити з жорстокими санкціями і правилами для приватного бізнесу. А також, ну, використання транспортних засобів. Жигулі повинні щезнути з дороги України. Для цього треба зняти абсолютно цей пограбунок у вигляді розмитнення автомобілів.
Сприйняття компенсації збитків громадян від банкрутства комерційних банків за рахунок майна власників банків. Ні, шановний, це так не робиться. Давайте я вас знову відведу за ручку в клас, да, і навчу, як це робиться. Збитки громадянам від банкрутства банків покриває держава з держфонду свого, з бюджету. Не треба стрілки переводити. Бо стрілочник гірше кого? Ви самі знаєте кого. Ви ж людина силових органів, да? Там жаргон цей використовується. Держава покриває, а потім розбирається з банком. А громадянин американський до 100 тисяч доларів застрахований в будь-якому американському банку. І якщо банк не буде щомісячно виплачувати цю страховку державі, Федеральному резерву, який покриває у випадку банкрутства банку ці вклади тих, хто має гроші в банку. Якщо він не буде виплачувати банк, то він ліцензію на банківську діяльність не отримає. Це все дуже просто робиться. Банк подає заявку на те, щоб бути банком. Одна з головних умов – це бути членом мережі страхування вкладів власних клієнтів. Щоб бути членом цієї мережі, він повинен цей банк, там, я не знаю, 1,5 мільйона доларів сплачувати у місяць Федеральний резерв. Ну, в нашому випадку Національний банк України, НБУ. І якщо цей банк вирішить банкрутувати, то Федеральний резерв всім своїм вкладачам цього банку покриває до 100 тисяч доларів, які там в них на вкладах знаходяться. Зрозуміло? Тому в Америці, до речі, рекомендується відкривати рахунки в багатьох банках, якщо у вас лежить на задіяно там бізнесі або там нерухомості, а просто з лежнім лежить велика кількість грошей, готівки, то рекомендується вкладати не більше, ніж там 100-125 тисяч в один банк. І ти відкривати, бо тоді все у вас буде застраховано. Якщо щось станеться, по-перше, це диверсифікація ризиків. Один банк лопне не на всі 10, це перше. По-друге, якщо він не лопне, то 100 тисяч держава вам обов'язково поверне, а вже потім буде розбиратися, що там намотив цей банк. Зрозуміло? А те, що ви будете людей захищати тим, що ви будете змушувати власників цих банків своїм майном, ну він скаже, ось у мене майна, ось у, як вовк, ну погоді, да, кармани виверне перед цим мотоциклом, ці медведі їдуть, ці мінти, да, виверне і скаже, ну от в мене є 250 тисяч доларів на рахунках, а хлопнув всіх на 1,5 мільярда. І далі що? І знову ваше безсилля, імпотентність держави. Пане Ігор, я вас вчу, як маленьку дитину, як це робиться. Бо ви не вмієте явно. Не вмієте, і обіцяєте, і розказуєте. А... Ну, я не побачив професіоналізму, пане Ігор. Професіоналізму я не побачив. Так же і в нас там величезна проблема з паном Валентином Наливайченко, який там за кожну корову якусь компенсацію. Це про, ну, така маячня. Ну, я просто вже, я вже не знаю сміятися чи плакати з цього. А чому? А тому, що у вас держава, в ваших містках держава, так звана, оце, що ви придумали, а не пересічні громадяни. Ви ліві, ви ліваки, ви не праві. У правих іде людина, а все інше під цю людину заточується. А у вас ви ліваки, ви всі, незважаючи, там вас можна поважати за ваші людські якості, там, за те, за все, але ви всі діти, продукти цієї системи. Чим старіше кандидат в президенти, тим більше в нього радянського совковського багажу. Я це знаю, ну це ну, не треба навіть над цим дуже замислюватися. Тому, коли мені кажуть, людина знає систему, людина так все це знає, да, я знаю, що вона так це все знає, що вона іншого не уявляє. Ось в чому проблема. Вона іншого не уявляє, бо вона занадто добре це знає. Заміщення сировинних пріоритетів економіки, технологічну переробку на кінцеві продукти, системну рекультивацію та екологічно відновлену територію. Ну, цю теж оцю от популізм цей, що от ми зробимо, держава зробить так, щоб ми не пшеницю продавали, а вже готові булочки. Це можна зрозуміти, але це не держава робить. Це люди зроблять, коли їм стане це вигідно. Зробіть так, щоб українцю було вигідно продавати не зерно, а булочки. Все. І не втручайтесь. І все було нормально.
А це робиться тим, що ви знімаєте податки. І розмитнення прибираєте. Це їм треба, ви не розумієте. Це Польщі, Німеччині, Франції. Треба захищатися від українців, бо вони будуть пропонувати більш якісний і більш дешевий продукт. Тому їм треба буде захищати своїх супер-дупер високооплачуваних середній клас французький. Їм треба вводити мита на українську продукцію. Добре, 5 перемог ми вже здобули. Переходимо до перемоги 6-ї. Реформа державно-політичного устрою України. Цікаво. Без реформування державно-політичного устрою, економічна, військова та політична могутність України неможлива. Погоджуюсь. Отже, Україна повинна отримати демократичну модель, в якій визначення посадових обов'язків президента і прем'єр-міністра має ліквідувати конфлікт політичних інтересів у керівництві виконавчої гілки влади. Пане Ігор Смішко, браво! Хтось з ваших помічників чув мої етери. В Сполучених Штатах Америки президент і Конгрес. В Європі прем'єр-міністр. І він же є в Європі, саме в Європі. Чим європейський government відрізняється від унікального американського government? Він же є головою величезної політичної фракції. Чого про американського президента ніколи не скажеш. Тому американці, наступивши на граблі тоталітарного режиму короля, хоча він не був тоталітарним, до речі, саме демократичний був режим саме Великобританії в порівнянні з іншими країнами. Вони обмежили владу, всі гілок влади. Чітко. Змусили їх всіх одне одного контролювати. Балансувати одне одного. В Європі цього балансу ідеально ще немає. В Європі влада прем'єр-міністра або канцлера, чанцлер Німеччини, занадто велика. Саме за того в них постійно якісь непонятки. То Гітлер до влади прийде, то ще якась маячня станеться, то Деголь там Монако хотів анексувати. Розумієте? В Україні з президента зробили короля і владу прем'єр-міністра залишили дуже високо. Тому, звісно, що це арена для конфлікту, боротьби насамперед олігархічних інтересів. Це ж, вони ж не будуть боротися за Пашу Павлова там з ДОСа Закарпаття або за Івана Малька інтереси. Вони борються, зрозуміло, за інтереси спонсорів або власні, якщо президентом чи прем'єр-міністром є олігарх. Якщо прем'єр-міністром є Юлія Тимошенко, яка наспекулювала собі на 500 мільйонів доларів російського газу, перепродаючи його своїм співвітчизникам втридорога, то вона буде захищати свої інтереси на цій посаді. Якщо президентом є шоколадний барон, який брехло, який там пустозвон, та ще й такий пихатий, та ще такий там образи якийсь в нього, до когось до ногтю, да все таке, то ясно, що він буде захищати свої інтереси. Не інтереси Івана Малька, або Паша Павлова, або будь-кого з вас. Це треба знищити. Цю систему державного менеджменту треба знищити, забути про неї. В підручниках історії показати, от була у нас отака маячня в Україні колись. Оце люди вискочили з більшовицького іга, якось раптово, ніхто не очікував, що це станеться, розгубилися, нічого не вміють, тільки на першотравневі демонстрації вміють ходити, і написали таку маячню у вигляді Конституції, і зробили такий ідіотський державний устрій. Треба взяти найкращу модель, яка в Європі не кожна країна навіть має. Найкращою моделлю є американська. Вона демонструє свою ефективність кожного президентства. Трамп трошки зарвався, все, твої власні, з твоєї власної партії проголосують проти тебе, і все, і ти на місці, ти нічого не можеш зробити. Конгрес щось не так, президент може заветувати. Суприм Корт є, Верховний суд, який не обов'язково, що хто там, чи протеже, чи що, вони свої рішення приймають, тому що вони пожиттєво там, і їх ніхто тронути не може, і зняти, чи щось там натиснути на них. Все. Двопалатна система. Довіра народному виборцю на 2 роки, а не на 5. Та до цього ще вдосконалити, додати обов'язковий громадський аудит через рік діяльності. Може хтось достатньо вже там
надепутасувався за 12 місяців. Може, вже прийшов час скасувати його депутатський мандат? Чому чекати ще рік? Нічого собі. Якщо це одоробло, наобіцяло, набрехало свинюка і прийшла туди, нахрюкала, насрала, за колоною там щось ширнулася і накрала, то йому ще рік давати? Ні. Обов'язкова процедура громадського аудиту для кожного українського конгресмена. І якщо ти не проходиш ту ж саму підтримку, яка тобі під час виборів давалася, тебе скасовано. І цього округу, да, територіально, дострокові вибори. Тоді буде конкуренція політична. Тоді треба оглядатися. Бо тобі тиснуть претенденти на твоє крісло в парламенті. Тоді треба працювати. Бо люди через рік скажуть, та ні, наобіцяв, нічого не зробив. А у вас 5 років. 5 років! Та за 5 років, виявляєте, що я з'являюся з поганими намірами в вашу Верховну Раду. З моїм розумом, да? З моїм мовою, язиком підвішеним. Да? Логіку я можу логіку скласти, а можу і псевдологіку так замутити, що буде виглядати досить логічно. Красномовністю моєю. І в мене буде задача стати там у вас мультимільйонером. Та за 5 років, уявляєте, що я там намучу? Які умови для розквітання всяких різних підарасів створені у вас? Тільки систему американську. Та ще додати трошки жорстокості в цю систему. Да? Якщо ти не пройшов громадський аудит, пожиттєво позбавлено права наближатися до корита на 100 кілометрів. Ти не можеш займати жодної державної посади начальником ЖЕКу, ну, ЖКХ, я сподіваюся, потім перейде в приватні руки, але на даний момент там в ЖЕКу ти працювати секретаршою не будеш. Бо тебе було позбавлено, ти не прийшов народну довіру. Ти не можеш, ти йдеш, да, в приватний бізнес, де ти повинен, там вже треба працювати. Там вже ля-ля-ля, і гроші не получаться, там вже треба працювати, да? Але в цьому приватному бізнесі ти не можеш працювати в компанії, яка заключає будь-який договір або приймає участь в будь-яких державних тендерах. І ця компанія, керівництво цієї компанії, повинно відслідковувати біографію кожного, кого вони приймають на роботу. Якщо вони приймають на роботу людину, яка була депутатом, і яку достроково було позбавлено мандату з вовчим білетом до кінця життя, що він вже не має права будь-яку державну посаду, будь-на які вибори йти, будь-що зробити, то ця компанія, не дай Боже, вони виграють тендер, а в них такий співпрацівник є. Вони автоматично цей тендер загублять, та ще штрафні санкції. Ви розумієте? І не треба державі, якомусь СБУ, ходити все винюхувати і при цьому отримувати пропозиції про хабар. Щоб вони подивилися в іншу сторону, або щось не дописали в аркуші паперу. Зрозуміло? Оце механізм, це буде працювати. Ви хочете так зробити, пане Ігор? Ну, то для початку треба і справді це самому зрозуміти, перестати обіцяти пусті обіцянки і запрошувати до співпраці тих, хто в цьому щось розуміється. Ви знаєте, я дивлюся, як працюють голівудські фільм-кру. Команди, які роблять фільми. І я постійно згадую то саме інтерв'ю Квентіна Тарантіно, коли він приїхав на Каннський фестиваль. Він був нікому ще невідомим, молодим, починаючим режисером. І він сів за один столик з людиною, яка вже була легендою Голлівуду, легендою кіноіндустрії. І він встиг, каже, я встиг спитати його одне саме важливе для мене питання. Як ти поясниш формулу свого успіху? І він, той людина, сказав саме те, що Тарантіно по сьогодні використовує. Тарантіно почув наступне. Якщо ти хочеш зробити шедевр у вигляді фільму, ти повинен знайти більш талановитого за тебе освітлювача, більш професійного за тебе кінооператора, більш набагато професійнішого за тебе звукорежисера, інженера звукового, столярів, ті, хто там скотчем щось заматує, всі повинні робити це краще, ніж це можеш і вмієш робити ти. Ти цих людей повинен зібрати, і ти цим людям повинен сказати, що ти хочеш мати на виході. І ці люди для тебе це зроблять. І Квентін Тарантіно сказав, з цієї пори я саме це і роблю.
От і все, пане Ігор. От і все. Системні та консолідовані зміни у пакеті законів і нормативно-правових актів, яким чином або положення Конституції стали де-факто нормою прямої дії у судах України. Ну, пересічний це не зрозуміє, я і сам це ледве розумію, що ви тут маєте на увазі. Пропустимо. Закон щодо імунітету президента України виключно на час перебування його на посаді. Депутатський імунітет захищатиме лише від відповідальності за прийняття політичних рішень та політичні висловлювання. Для політичного контролю за діяльністю президента буде прийнято закон з прозорою процедурою його імпічменту. Ну, процедура імпічменту розписана в Конституції, я вже пояснював, але коли у президента, як у якогось європейського прем'єр-міністра, є величезна власна фракція, то, звісно, що 75% голосів для початку процедури імпічменту ніколи цього не станеться. Закон, що передбачатиме після закінчення терміну повноважень президента, його обов'язковий звіт перед Верховною Радою та Конституційним судом України щодо дотримання Конституції та законів України під час виконання обов'язків глави держави. Ну, пункт цікавий, але це нововведення, воно не прижилось. Чому? Тому що людина, особливо на останньому році свого президентства, буде дуже-дуже сильно боятися. Бо закони, якщо вони неоднозначно прописані, а в Україні повний бардак з законами, конституційними та іншими, будь-яку людину можна, ну, просто знищити. І він буде боятися і буде демонструвати величезну пасивність під час своєї діяльності, особливо в останній рік свого президентства, що не є корисним для держави. Так що і тут треба подумати. Завершено адміністративно-територіальну реформу, що покликана зміцнити унітарність держави у поєднанні з її глибокою децентралізацією та передачею більшості внутрішніх функцій держави органам місцевого самоврядування. Ну, я ж сказав вже про податки. Гроші перестаньте забирати у місцевого самоврядування, а потім їм по їх багаточисельним проханням там щось давати. А ці гроші взагалі повинні там одразу залишатися і все. І все буде нормально. Ну і плюс закони місцеві, да, повинні відрізнятися. Людина повинна обирати, в якій області України їй краще жити за власними там побажаннями. Там, може, більш жорстокі закони отримання дозволу на вогнепальну зброю. Да, а там більш вони ліберальні. Тобто, також податки різні повинні бути місцеві. Державне він однаковий, але місцеве, як я сказав, повинні бути прописано в Конституції від 4 до 8 максимум. 4 мінімум, 8 максимум. Мінімум можна застосовувати в депресивних регіонах, як Чернігівська область, наприклад, для того, щоб тоді люди туди поїдуть відкривати там бізнеси, тому що там менше податки. Таким чином відбувається саморегуляція. Плюс місцеві так зване самоврядування, тобто місцеві уряди обласні повинні спиратися, якщо вони змінюють цей податок, спиратися на експертні висновки не більш як 3 незалежних недержавних інституцій. Тоді, тільки тоді в них є обґрунтування для того, щоб переглядати це питання. Для початку я пропоную всім зробити однакове у вигляді 6% на перших 2 роки розвитку економічної країни. Потім, через 2 роки, коли вже справжня політична еліта, тобто Золотий фонд, підтягнеться, коли люди поїдуть, отримують освіту справжню, тоді вони будуть розуміти, який саме податок їм треба застосувати в своїй області. Наприклад, в Фініксі цей податок є 8% місцевий. Норма підвищення відповідальності колегіальних органів місцевого самоврядування за ухвалення рішень, які в судовому порядку були відмінені, але визнані незаконними. Ой, ця ваша бюрократія радянська, мене починає спати хочеться, коли я це все читаю. Реформу кадрового менеджменту через розмежування повноважень та відповідальності між політично призначеними особами і кадровими професіоналами, яким законодавством заборонено будь-яку політичну діяльність. Реформу кадрового менеджменту через розмежування повноважень. Ну, добре. Перемога 7. Будівництво справжньої демократії України. Ну-ну. Перераховані вищі перемоги повинні закласти основу будівництва демократії України на основі її 3 сучасних законів.
Цікаво. Перший закон. Необхідними умовами для існування є наявність в Україні критичної маси заможнього середнього класу з високим рівнем його політичної культури. Ну, на це піде, якщо запровадити одразу те, що я, наприклад, пропоную, ну, 3 роки точно піде на це. Другий закон. Максимум функцій держави має бути делегованою в органи місцевого самоврядування. Дієва виборність, підзвітність і прозорість органів влади та рівність громадян перед законом можуть бути забезпечені лише в разі відокремлення законодавчої, виконавчої та судової гілок влади. Ну, вода, я взагалі не поняв, що ви тут хочете сказати, що ви хочете тут поміняти. Воно так, на бумазі воно вже так і є. Воно на справі так нема. Третій закон. Необхідною засадою для політичної стабільності за умов демократії є наявність хоча б 2 основних невождиських, а заснованих на ідеології демократії політичних партій з правовим захистом позапартійних професіоналів в органах влади від, можливо, партійно-кланового впливу на них з боку політики. Тільки виконання цих законів і може забезпечити реалізацію історично визначеної 3-єдиної національної ідеї України. Ага. Бог, свобода, сім'я і Україна є найвищими духовними цінностями українського народу. А чого це ви за них визначаєтесь? Я думаю, кожен може сам за себе визначитися. Я цих партійних лозунгів тут в Сполучених Штатах ніде не читав. Немає їх тут. Якось. Як вони не розвалилися, я не знаю. Повинні бути загниваючим суспільством без таких лозунгів. Культура, наука, земля та власність одвічно годуватимуть Україну. Угу. Україну не треба годувати. Україна сама прогодується та ще інших нагодує. Я оце... Виборність, соціальна справедливість. Ой-ой-ой, все, пане Ігор, все. Тільки я чую і бачу слово соціальна справедливість, все. У нас зараз в Штатах величезна іде роз'яснювальна кампанія, де людям роз'яснюють, що є справедливість, а соціальна справедливість – це винахід Карла Маркса, більшовиків та соціалістів. Тільки я бачу соціальну справедливість – все. Це від того, хто працює більше, забрати і дати тому, хто працює менше. Все, пане Ігор. До побачення. Я за вас точно не голосую, що би тут вже не казали. Тільки я бачу соціальну справедливість та ще великими все літерами – все. Законність і армія завжди захищатимуть права українців на життя, свободу і щастя та оборонитимуть соборність і незалежність держави. Маю честь, Ігор Смішко. Маю честь, це типу офіцерська така, да? Пан Ігор. Я не розочарований в своєму рішенні не підтримувати жодного кандидата на цих виборах. Бо або брехуни, або зрадники, або дурні. Вибачте, що вас ображаю персонально. До зрадників та брехунів я вас не відношу. Добре, давайте зупинимося на дурні. Ну, хоча тут професіоналізм, да, і Гордон сказав, то він самий професіональний. Силовик, офіцер, силовик – це все. Це генерал Лебедь такий український, він все знає, як треба. Та ні, ну ви не Джордж Вашингтон. Не Джордж Вашингтон. Так що, коли я бачу, тільки пішла соціальна справедливість, і тут у вас все держава, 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 то не вірю. Нічого працювати це не буде. Прийдете, може, щирими намірами. Вас засмокчить ця система, ці спокуси, пропозиції цікаві. Про сім'ю треба думати, да? Про себе також не забувати. Все. Нічого не буде, пане Ігор. Нічого не буде. Ви професіонал радянської системи. Професіонал радянської системи Америку на Дніпрі не розбудує. Бо він клепки не має в голові, що це взагалі таке. Що таке вільні люди вільної країни? Він не має клепки в голові. А розказувати, яка буде заможня, квітуча, і земля нас буде годувати... Я все це чую десятиріччями вже. Десятиріччями я чую від всіх українських політиків, які теж не мають клепки в голові, як виглядає навіть вільна країна вільних людей. Я і мої однодумці, ми на шляху розбудови вільної країни вільних людей. Половина того
якщо не сказати більше половини того, що написано в вашій програмі, є маячнею людини, яка не є професійною, яка не розуміється в тому, що вона там написала, або дешевими обіцянками, тобто популізмом, який викинути не можна. Є декілька пунктів, які мають сенс. Але, на жаль, їх занадто мало для того, щоб серйозно сприймати вас для мене як кандидата або вашу програму. Розумієте? І от у нас такі справи. Пан Зеленський зробив самий хитрий крок. Він переклав відповідальність за програму на користувачів соціальних мереж. І ті наваяли. Ті вже наваяли. І це зробити, і те зробити, і цукерки нам на свято, і про тортик не забудьте, і все тільки на халяву, і свободи там, оце отак. А Зеленський що? Ну, хочете, нате, все, красавчик. Пан Косулинський, націонал-соціаліст. Ніякі це не праві, ніякі це не ультраправі. Це справжні ліві, які... колись зробили помилку, що пішли з більшовиками і повірили в те, що зараз ми просто з Росією повинні, ну, перемогти білих там, всіх цих есерів там, да, всіх цих перемогти. А коли ми переможемо, тоді постане питання про незалежність Російської Республіки, там, Української Республіки. Вони це вірили. З цією вірою вони пішли, їх поставили під сіночку і розстріляли в 30-х роках. Після того, як повністю використали їх таланти, енергію на розбудову радянської держави. Оце були націонал-соціалісти такі українські. І ці націонал-соціалісти існують по сьогодні. Вони кажуть, держава повинна забезпечити, держава повинна навчити. Вони не розуміють, що навчити повинна приватна установа у вигляді університету, в якому це бізнес. Там є менеджер, до речі, наймана особа, яка вишукує найкращих викладачів для того, щоб ще більше підняти престиж. Щоб люди захотіли йти, щоб люди захотіли ще більше грошей заплатити. Це бізнес. Це все на приватних інтересах побудовано. Бо приватні інтереси, як продемонструвала Україна, є самим головним двигуном розвитку будь-якого процесу. Своє власне. Таких, як я, хворих на голову, їх дуже мало. Так, вони мають свою роль в історії. Но головний двигун – це коли людині тепло на серці, в гаманеці де, да, і все. От на цьому треба правильно розбудувати розвиток країни. А не на суботниках та ентузіазмі, та на тому, що держава все зробить за нас. Друзі, дякую. Дякую за увагу. І дуже прошу, не поливайте одне одного брудом. Не принижуйте одне одного. Ну, якщо людина дурень, то ну, нічого страшного, ну дурень. Ну дурень – це ж якби все одно ж, ну, не страшний гріх, не самий страшний гріх. І взагалі це все лікується і ремонтується тим, що людина сідає за парту, починає вчити якісь, да, книги, уроки, і все це проходить. Да, або некомпетентність. Це все таке, що можна поремонтувати. А от звичку одне одного ображати, це дуже погана звичка. Особливо серед однодумців. Людей, які не байдужі. Людей, які шукають вихід ситуації. Люди, які шукають вихід ситуації, які достатньо розумні, щоб розуміти, що не можна плити по течії, або все залишати, як воно є, цей так званий статус-кво. Ну, у вас також повинно бути достатньо розуму, щоб розуміти, що ви не маєте права і можливості витрачати свою енергію, свій час, свої здібності на те, щоб просто одне одного топити. У нас усіх є недоліки. Я можу заматюкатися, да, можу закричати, можу ще щось робити. В кожного є недоліки. Ми повинні йти до нашої мети, не зважаючи уваги на ці недоліки, якщо можливо, то навіть боротися зі своїми власними демонами, да, своїми власними недоліками. Ну, не ставати на хрестовий похід проти недоліків своїх побратимів та посестер. Нехай вони самі їми займаються. Ну, це можна вказати дуже вічливо, щоб людину намагатися не образити. Або продемонструвати, як це заважає загальному процесу. Це буде навіть більш розумний, більш вічливий підхід. Но поратися з цими недоліками повинна сама людина. Або тоді така людина, якщо там недоліки, ви розумієте, дуже далеко заходять і заважають загальному процесу, то тоді таку людину потрібно, ну, щоб її було ізольовано від загального процесу, бо ну, нема часу на перевиховання, скажімо так. От, я з вами ознайомився в прямому етері з програмою пана Ігоря Смішка.
Я не побачив тут нічого такого суперреволюційного. Програма зважена, людина дуже добре, скажімо так, вчилася на помилках інших кандидатів. Видно, що люди якби розумні це складали. Но шкала цінностей і координат залишається ще в СРСР, у РСР. На жаль, і ці люди так і не зрозуміли, якою головною помилкою українського суспільства було в 90-х роках, як неправильно почали щось робити. І не забувайте, що саме ця конституція привела до результатів, які ми сьогодні бачимо. Не люди кажуть, ой, конституція така класна, просто її ніхто не виконує. Ні, саме вона. Те, що в ній прописано, і довело до цього. А інакше не могло бути. І це, поки люди не зрозуміють, будуть великі проблеми. Саме ставка на те, що держава повинна про вас попіклуватися. Що державі треба дати більше функцій контролю, да, жорстокіше, те. Саме ця помилка і довела до того безладу, до тої економічної та гуманітарної і політичної катастрофи, який зараз перебуває в Україні. Україну підніме пересічний український громадянин. Держава повинна виконувати мінімальні, абсолютно мінімальні функції забезпечення йому свободи розвитку. Крапка. Права ідеологія. Деякий момент, можливо, права центристська, тому що держава повинна хоча б покарати злочинців. Люди не можуть це зробити, монополія на це у держави. І потім йдіть в сторону і не заважати. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.